Шановні колеги, починаємо засідання Ради спілки. Воно шосте за нашим протоколом, за нашу каденцію. Порядок денний у вас, але перед тим, як перейти до порядку денного, ми почнемо з гімну «Бджолярів». Заспівувачі, прошу. Хлопці, дорогою станем порою, всі за добробут народу. Розсянем ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою. Розсянем ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою. Добрий початок, половина діла, каже українська народна мудрість. Приступаємо до роботи, члени Ради, у вас є порядок денний. Я вам сказав про процедурні моменти, які можуть бути задіяні. Останнє, 16-те питання не слухається сьогодні, оскільки поступили репліки після оприлюднення порядку денному, що ми нічого не зробили, починаємо шанування. Деякі дорікнули, що сьогодні в нас в програмі затвердження відзнак спілки, що будемо тоді вже зі знаками працювати. Тому це питання сьогодні не розглядається. Хто заслужив, дочекається своєї відзнаки, своєї роботи. Тому якщо у вас, у мене є ще одна пропозиція, замість 16-го питання ми почуємо доповідь члена робочої групи Міністерства аграрно-промислової політики і продовольства Роми, прізвище підкажи. Смолова. На який повідомить коротенько нам про стан законодавства щодо бджільництва в Україні, починаючи з закону, завершуючи нормативними актами. Але це в доповіді. Не заперечуйте про таке. Всі питання, побажання, оголошення в Різному, будь ласка, збирайтеся і працюйте. Важливе зауваження. У нас 5 годин максимум, 19.30 нас чекають на вечерю. 16.15 запрограмована перерва на кавобрейк. Ми перервемося, бо 2 години вже пройде нашої роботи. Зрозуміло? Тому я прошу виступаючих виступати тільки один раз в порушеному питанні. Слово надається членам Ради. Не члени Ради можуть записатися на виступ, попросити сюди, з яких мотивів вони хочуть виступати. Що знаходиться поза порядком денного. Зрозуміло мене, так? Тому ми починаємо. І перше питання про прийом до спілки пасічників, колективних та індивідуальних членів. У вас є рішення. Номер один. Члени Ради, будь ласка, відкривайте рішення номер один. Зверніть увагу, тут є перелік всіх тих, хто в цей проміжок між засіданнями Ради. Чекай, Ваня. Подав заяви до вступу до нашої організації. Прийняти колективними членами спілки ТОВ «Агро» і «Стрейд» місто Миколаїв, приватне підприємство «Агром» місто Тернопіль,
громадську організацію «Грант-експерт Миколаїв», ТОВ СГП МВС «Місто Київ», ПСП «Дружба» Полтавська область, громадську організацію «Спілка пасічників Тернопільщини», громадську організацію «Луганська спілка пасічників», громадську організацію «Вінницька обласна організація пасічників». Які запитання членів Ради? Хочете бачити керівників? У залі тиша. Перейдемо до голосування? Хто за те, щоб поповнити наші ряди цими колективними членами, які подали заяву, відповідно вступили членські внески, регламентовані нашим статутом? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Дякую. Прийняти індивідуальними членами спілки пасічників України з врученням членського квитка встановленого зразка. Поступили до нас заяви індивідуальних членів із Брусилівського району, Житомирська область, 16 чоловік. Кухта Ярослав Михайлович, Львівська область. Три чоловіка, місто Київ. Два чоловіка, Київська область, Бородянський район. Стоянчук Олександр Валентинович, Лозова. З Лозової, також місто Лозова, це Харківська область. Є Ліван Наталія. Тернопільська область, у нас 43 чоловіка. Так, Фадеєв Денис Вікторович, Богдан Ігор Вікторович, Чернігівська область, Івано-Франківська область, 23 плюс 8 чоловік, Снятинський, так, район? Де Іван? Снятинський, так. Дальше. Так, Чортківський, Тернопільська область, ой, місто Чортків, Тернопільська область, 45 чоловік. Дембіцький Сергій Ростиславович, Ковальчук Михайло і Устимович Олександр, це Волинська область, місто Луцьк. Дякую. Я почув Київ, Київська область і там, де є обласні організації, давайте ми переадресуємо їх на область. Хай вони приймають на місці, знаючи цих пасічників по практиці, яка у нас існує. Всі, що поступили поза ними, наприклад, Брусилівський район, бо в них немає обласної організації, чи будь-який інший регіон, Луганський, там, Донецький, ми зараз за них проголосуємо. Не заперечуєте? Отже, ми записуємо в своєму рішенні всі, що вступили в областях, де існують функціональні наші організації, переадресовуються на адресу їх для ухвалення відповідного рішення, а ті, де немає, в тому числі Тернопільської не було, ми їх прийняли, бо не було ще організації до сьогоднішнього дня, вони приймаються нашим засіданням. Немає заперечень? А по Київській області хто? Там я подавав... Бородянка. Бородянка, ми все переадресуємо в Київську область. Так, а Дмитро Ястрінчук, наприклад, по йому рішення прийнято. Будь ласка, хто за те, щоб узаконити мою пропозицію, прошу проголосувати. Приймаємо, поповнюємо, Танечка, тих членів, що ми видали, членські квитки на перерві отримаєте, щоб ми не гаяли багато часу. Окей? Дякую. Оскільки ми є організація, яка вибудовується організаційно, дозвольте мені виконати почесну місію і вручити перші посвідчення керівникам обласних і районних організацій. Ось таке посвідчення Спілка пасічників України. І першим я вручу його голові Київської міської організації «Волин» Тиченку Петру Костянтиновичу. Далі на черзі голова Харківської організації «Солдатів Костянтин» Денис Костянтинович. Харківська організація засновник спілки відповідно до закону. Прошу. Засновником нашої спілки виступає Волинське братство бджолярів «Руйовий стан», його голова Володимир Дмитро. Активну діяльність останнім часом, зразкову діяльність розвинула Дніпровська спілка пасічників під керівництвом Староконя Сергія Івановича. Не уступає, а інколи перебирає ініціативу на себе голова Київської обласної організації спілки пасічників «Терентій» Сергій Олексійович.
поїдемо на захід за пакетами і згадаємо добрим словом голову Чернівецької обласної організації спілки Поломара Василя Петровича. Зарекомендував себе в минулому році як вілий організатор дільництва на Прикарпатті військо Іван Васильович. Серед неофітів нашої організації, який дотримався процедури, створив обласну організацію, подав заяву на вступ до спілки Березовський Юрій Романович. Ми вирішили номінувати на посвідчення керівників підрозділів. Мається на увазі президенти, віце-президенти, вони явища змінні, а голови можуть залишатися довго. Тому я з великим задоволенням вручаю це посвідчення Балашу Петру Івановичу. Петро Іванович, де? Донесли фотографії, вибачте, це вже їхні проблеми, в нас в базі даних не значаться. Дякую. Розгляд першого питання закінчений. Переходимо до питання номер два. Про діяльність СПУ у 2017 році, досягнення і проблеми. Я почну, часу небагато, буду говорити тезово. Якщо взяти, і хтось ретельно слідкує за нашим планом, що ми намітили минулого року, то з того, що ми планували, виконано лише половину. І це залежало не тільки від наших старань, а від того, як складалася ситуація. Мене тішить та обставина, що наш поїзд стає на рейки, і ми потихеньку додаємо пару. Хочу зауважити тих подвижників, відчайдухів, які всіляко сприяють діяльності нашої організації. І першим згадаю Петра Івановича, який за цей рік не тільки посадив липовий гай на батьківщині Гоголя, вибачте, в місті, де вчився Гоголь, Ніжині, а ще і вперше нас прийняв на могилі Петра Прокоповича, де ми цивілізовано здійснили всі заходи, як того передбачає регламент. У нас виникне питання в Різному, я думаю, Петро Іванович його поставить, щодо пам'ятника Прокоповичу, і ми його залюбки послухаємо. Разом з тим, у нас з'явилася тенденція сьогодні промислового виробництва, і пасіки, яка існувала до цього, мається на увазі АПІС Україна, додалися ще ПСП «Дружба», появився десь великий монстр, я назву його так, який називається «Міхайф Україна», як дочірнє підприємство австрійського. І перед нами, відповідно, виникають нові питання, нові виклики, оскільки багато з тих, хто користується нашою інформацією, нашим зображенням, називає нас організацію, яку спеціально створили експортери для того, щоб ми збирали гільмет. Я категорично спростовую цей вислів, тому що це агульне звинувачення. Мені довелося інколи не стриматися навіть в ефірах і сказати недобрі слова на адресу тих, хто це говорив. Але тим не менше, ми за цей рік налагодили плідну співпрацю з Міністерством агропромислової політики. І сьогодні питання, що регулюється на державному рівні, є питанням теж Міністерства агропромислової політики. Єдине зауважу, що наша неорганізованість всіх пасічників України привела до того, що Кабінет міністрів і МінАПК в цьому році відмовило нам у видачі дотацій на підтримку бджільництва. Питання лунало дуже просто. А хто ви? А скільки вас? А де ви? То ви такі. Не лише тому, що ця дотація буде розподілятися повідомленим каналом на курочку ряпу, да, на Миронівський хлібопродукт, на інші комплекси, які будуть забирати із мільярдів, мільйони цієї дотації, а ще й тому, що ми не можемо показати, хто ми є і в чому наша сила. Оскільки не перестаю згадувати слова Збишика Янкевича, який мовив нам колись на початку нашої каденції луцьку хривату фразу «голі дубки хоч до кубки», да? Якщо ви бідні і обмежені, об'єднуйтесь, так легше вистоювати просто ці ситуації. Я знову ж повертаюся до того, що ми провели досить високо на організаційному рівні, я вважаю, нашу поїздку до Стамбула,
на Пімонтію 45. Подякуйте Тетяні Григорівні, що вона з'їла свої нерви на багатьох, хто оформляв паспорти, переводив гроші, збирався в аеропорту. Але ми приїхали організованою групою і виступали як одна команда, 28 осіб, і воно приємно вражало своїм павільйоном, що подякуємо меценатам, які нам допомогли, тому що осилити на той час спілка пасічників цієї площі не могла. Але мені, як українцю, душа боліла за те, що 8 павільйонів було на Пімондії, і всі вони були розкидані по всьому виставковому залу. Там була Яскання Нова, і експортери, там був і Біхай, там був цей Авесто, Черкаси. І, ну, одним словом, 8 було наших представниць маленьких, 3-2. А якби ми були об'єднані, то ми б закупили площу солідну, зробили нашу композицію, скинулися б разом. Так, і Україна так була представлена, як інші, наприклад, той самий Іран, який стояв у нас напроти. Всі палатки були один до одного, чи Конго, наприклад, коло якого всі фотографувалися. Але українці сьогодні і тут проявляють свої вади. На превеликий жаль, не всі державні інституції чують нас як спілку пасічників. Мені не вдається за 2 роки потрапити в агенцію з лісових ресурсів, незважаючи на 3 направлених листи, на розмову з першим заступником, що давайте проведемо спільну колегію, визначимося, як зберігати, додавати, ми додаємо. Але повний відказ, чи вони бояться, чи вони не мають їм що сказати, а кричати в дзвін. І мені, як ви знаєте, не пристало, тому що чиновники покликані для того, щоб відповідним чином відгукуватись на проблеми суспільства. Тому сьогодні я хочу вітати також в наших рядах ще 2 організації, які документально не оформили, так би мовити, своє членство. Прошу, будь ласка, Юрій Горіч, місто Миколаїв. І тепло. Дмитро Сергійович. Та не можна помочати, коли ще говорити. Таким чином ми розширюємося. У нас цього року створена Чернігівська організація і її голова Ігор Миколаївич. Сподіваємося, що вони долучаться. У нас непроста ситуація в Сумах. Неодноразові поїздки і мої, і віце-президента Сордатова не спонукають їх. Вони сказали, а нам не треба спілка пасічників, ми будемо тут собі займатися і нас це влаштовує. Ми не наполягаємо. Цікава ситуація склалася у Львівській організації, яка провела певні раційні заходи 3 грудня пізніше, але до цих пір не об'явилася. Але вчора ввечері дзвонить новообраний керівник і скаже, так, я їду завтра на раду чи ні? Я кажу, а ви де? Ви взагалі є чи нема? Ви написали щось, звернулися, показали протокол рішення, що ви вступаєте. Але перед цим з'явився один з заступників і позвонив мені і сказав, що ми не будемо вступати в спілку. Ми будемо працювати на підставі договорів. Я кажу, ну працюйте договорами, але не знати. Ми працюємо з членами спілки, тому що ми хочемо впроваджувати єдині стандарти, єдині підходи, єдину політику до всього пасічництва України. Нам так легше буде, щоб не було сварки. Мушу відповісти вам на ситуацію в Полтавській області. В Полтавській області є 3 спілки сьогодні. Я казав їм рік назад, в Градуску збирався з ними, говорив, що, будь ласка, сядьте за стіл і вирішіть, як будете діяти. Ніхто з них не хоче поступитися по паху. Я кажу, добре. Тоді будуть збори всіх пасічників, які вступили зараз. У нас вже є добра сотня, може більше, пасічників з Полтавської області, які зберуться, запросять всіх діючих голів, проведуть дискурс, обговорять ситуацію і зроблять так, як потрібно. Розумієте, для чого це треба? Тому що не може 2 організації одну політику проводити. Не може. Політика в нас одна буде. І ця політика буде на шлях до Європи. І ми будемо впроваджувати європейські стандарти. І хай сьогодні мене критикують в Ютубі, так, що він буде податки вводити. Я кажу, люди добрі, ще ж ніхто нічого не зробив. Чому ви думаєте за мене? Чому думаєте своєю ницістю, якою ви виросли? От як тільки мене звинувачують, я кажу, це ж ви так думаєте. Ми жодного кроку в цьому напрямку не зробили. І не будемо робити. Ми будемо об'єднувати пасічників, які хочуть жити нормально, які хочуть мати свій вигляд, свою торгову марку, пишатися своєю професією. Іншими словами, ми будемо групувати професійний пасічницький цех. Хто з нами, будь ласка, приєднуйтесь. Хто не з нами, ніхто вас не примусить, ніхто вам нічого не скаже. Але не дзвоніть мені і не кричіть трубку, мене потребують бджоли, поможіть. Я кажу, номер членського квитка. Якого? Ну нашого? А я не член спілки. Що мені дзвонити? Дзвоніть Брежневу, дзвоніть прем'єр-міністру. Ви ж не член спілки, ну як я з вами можу спілкуватися?
Вони кричать, що треба допомагати всім, так неможливо, я віддякую. Так, рік я допомагав, чесно вам кажу, рік я відгукувався на всі. А далі кажу, я втомився. А вам ще Таня розкаже, що з нею робить. Вони їй говорять, що завгодно, що попало, вважають за свій обов'язок висловити свої симпатії, антипатії цій маленькій дівчинці, яка тягне всю організаційну роботу нашої спілки. Я кажу ще раз, вон Ваня пише, що не буде спілка працювати з пасічниками, які стоять на околиці. Бо мені в Херсоні один розумний заявив, сказав, наша мені спілка, я і так все буду знати. Ви ж будете публічно все проводити, я прийду, послухаю газети, почитаю, наша мені до вас долучатися. Кажу, не треба, абсолютно. Але потім не просіть про правову допомогу, про защиту від патрулі, про вас відрядження за кордон, про запрошення на якусь лекцію. Не просіть і не ставте це питання. А якщо прийдете, то, будь ласка, з дисконтом, як ми практикуємо. В Яремче, в Дніпрі, для членів спілки. Один тариф, для членів спілки, будь ласка, у три рази вище, і ми вас залюбки розкажемо те, що в нас робиться. Але я продовжу. Нам сьогодні конче необхідно в рамках робочої групи, яка відбудеться 21 числа, вже запланована, поговорити про те, як у цьому сезоні запобігти потраві посіву. Дещо ми зробили, ви побачите у презентації, що робиться. Ми звернемося до Кабінету міністрів з відповідним зверненням, щоб нам допомогли у цьому сенсі і відповідним чином з двох боків. Перше, ті, що сіють, так? І, як правило, обробляють. З другого боку влада в областях і на місцях, і з третього боку пасічники. От вони повинні оцей тріумвірат скласти напередодні сезону, підписати угоду, не підписувати угоду, домовитись, обмінятися адресами. І взагалі, щоб це ми забули через декілька років, що існує на загроза весною падіння бджіл. Розумієте? Я хоч за фахом юрист, але я не прихильник силових методів. Бо вже є в парламенті закон досить жорсткий до кримінального кодексу відповідальність за потраву. Слава Богу, хай він рухається, хоча там стільки лобістів агропромислового комплексу, цих холдингів, що я навряд чи воно пройде. Це зерно кинуто непідготовлений ґрунт. Я сумніваюся, що воно там не буде, але хай рухають. Ми зараз поступимо по-другому, і Рома Смоло вам докаже, як ми хочемо робити. В цілому, я хочу подякувати всім тим керівникам, які несли свій хрест цей рік. У нас, нагадую вам всім, 19 грудня місяці з'їзд. Будь ласка, думайте над пропозиціями, хто очолить, обласні організації, спілку пасічників України. І ми демократичним шляхом до нього прийдемо, я переконаний, що з більшими здобутками. Дякую за увагу. Поступила пропозиція про підписання декларації про взаємну співпрацю між громадською організацією об'єднання аграріїв. Анатолій Григорович, ви є тут чи ні? Анатолій Григорович, ідіть сюди. Перше питання, його питання, потім по техніці. Дайте на такому плану. І в тому, що ми множимося і розстаємо такими контактами, це тільки плюс. Тому що я вчора був на засіданні Аграрної конфедерації, поки де Анатолій Григорович, ми говорили про інвестування, кредитування взагалі, і які у нас чекають перспективи. Прошу, Анатолій Григорович. Ну, я, по-перше, хочу всіх подякувати, що ви тут зібралися. Якраз таки йде час об'єднання аграріїв у всіх напрямках. І велика-велика роль тут полягає пасічників у жулярів. Зараз, дві години назад у нас була нарада по питаннях гречкосіїв. Ви ж знаєте, що зараз робиться в цій галузі. Є така інформація, що десь буде всього-навсього 60-80 тисяч гектарів засіватися гречкою, а це вже катастрофа. У нас є така загальна проблема Росії, яка завезла, скажімо, нефіксовану гречку. Підприємства, переробники її беруть, а от той виробничник, який є, ну, по суті, носієм і розвитку нашого бюджету, нашого благополуччя, вже щось відмовляється в цьому напрямку працювати. І ми якраз з Громовим Сергієм Михайловичем, це якраз він зараз в об'єднанні гречкосіїв, буквально тільки про це говорили, і хочемо тут підняти дух, настрій, об'єднавши і пасічників долучити до цього процесу. І ми так подумали, що треба робити якусь конференцію по гречці, щоб більше-більше нас людей почуло, щоб ми тут почали про це говорити, щоб, мабуть, потрібно буде підписувати ще спільний меморандум
про те, щоб, наприклад, заборонити там рухи до російської, до китайської гречки, все ж таки, щоб ця галузь вона прокачала, щоб вона в цьому році, ну, хоча б то, що було в тому році, це 160 тисяч гектарів, щоб ми все ж таки засіяли, щоб було де працювати бджолам, щоб було куди їхати пасічникам. Ну, одним словом, в цьому напрямку працюємо. Так що зараз ми тут, ну, в вашій організації, ми, можна сказати так, хочемо її підсилити, допомогти їй в інформаційному плані, про ваші події, про ваші надбання, про ваші здобутки. І те, що зроблено в Україні, і та ваша продукція, вона має бути дійсно гідно представлена, як казала шановний голова, на всіх міжнародних виставках на самому високому рівні. І ми як громадська організація, як українці, як всі зацікавлені в такому аспекті співпраці, будемо оце все поширювати. Так що я хочу, щоб ми з вами працювали на всіх рівнях, напрямках. Ми сьогодні тут присутні, наші колеги, так що якщо будуть якісь там запитання до нашої організації, до нашої діяльності, ми заохоче про все це розкажемо, чим більш конкретніше займаємося, які в нас там, які будуть побудовані в цьому році в нас ще події визначні. Ну, хочу просто сказати, буквально недавно ми прокачали таку галузь, як гарбузівництво. Це теж було пов'язано, це ж якраз одна з тих культур, яка є цікавою для бджолярів, бо там працює бджола. І тут теж об'єднували аграрію, щоб ця галузь запрацювала. У нас є дуже хороші проєкти в цьому напрямку, якщо будуть запитання, то ви теж звертаєтесь. І багато-багато чого цікавого в цьому році буде відбуватися з аграріями, які працюють от в напрямку, там, де є запилення. Адже тут теж потрібно створювати умови, бо це такий цілий ринок, по суті, ціла така галузь, яка, ну, наприклад, набуває популярності, і в нас багато виробників сільськогосподарських культур недополучають від, наприклад, того, що вони працюють з бджолами. Тому я десь емоцію буду завершувати, бачу, регламент, да, час обмежений, але ще раз хочу привітати вас всім подякувати, всього найкращого, здоров'я і благополуччя. Анатолій Григорович, я запитую, членів ради підписуємо таке меморандум про співпрацю чи ні? Є одне питання, можна сказати? Будь ласка. Є ідея створення так званого проєкту «Борщ». Це благополуччя, об'єктивність, розвиток і щастя. Це де ми будемо підвищувати індексацію, скажімо, щастя аграріїв, ну, за рахунок там певних тих змін, що ми можемо як виробничники там допомогти там жителям міст. І зараз у нас ще є такий дієвий варіант – це форум розвитку громад, де на базі того, що зараз тенденція об'єднання там територіальних громад, робиться багато чого цікавого. І щоб цю тенденцію, скажімо, ми підсилили, у нас є досить сильні там люди і науковці, спікери, які можуть в цьому напрямку попрацювати з громадами, щоб ми, по-перше, правильно зробили бюджет, по-друге, щоб ми правильно зробили розвиток там території з урахуванням інтересів пайовиків, бо на сьогоднішній день пайовик, він вже ж господар. Оце є ключовим фактором. А на базі цієї, скажімо, інформації, де ми можемо вже говорити там про певні там умови співпраці, про певні взаємодії, про організацію договорів співпраці. Тобто в такому плані, то я безпосередньо вас запрошую, це в жовтні першого другого буде робитися такий великий форум розвитку громад, де, ну, і, зокрема, наша організація є співзасновником того, щоб ми, наприклад, цю ситуацію більш шире вивчили, прокачали і внесли пропозиції, які будуть потрібні, особливо там тим громадам, які знаходяться в сільській місцевості. Організація, все-таки керівництво. Буде хтось? Ми запрошуємо, будь ласка. Ні,
не запрошуємо, ми підписуємо договір про співпрацю. Це правильно, так. Да. А якщо ми вирішимо вступити в асоціальну конфедерацію? Ну, у нас об'єднання аграрів, якщо у вас є бажання, будь ласка, ми відкриті. Дуже дякую. Да. Ще хтось хотів? Ще якісь є запитання, будь ласка. Може я. Треба? Я думаю, будь ласка. Згідно сучасного стану виробництва в Європі, там маємо Міністерство виробництва і розвитку. І все сільське господарство в Європі юнітаційне, і це видно по стану розвитку. А тепер про бджільництво. Європа виходить в дотації, що 1070 євро кожна бджоли сім'я дає дохід держави за рахунок України. В Польщі замміністр озвучив цифру від мільярд до 1,5 мільярда євро перед тисячами бджолів. А по суті можна? Я по суті. Ні, по суті. Це про Польщу, ви по суті. Про те, про коли ми вийдемо на європейські норми дотації бджільництва. Це нормально. Анатолій Григорович, я відповім за це. Анатолій Григорович – голова громадської організації, як і я. А ви задавайте це питання державним діячам. Добре? Дякую. Ми хочемо заручити. Анатолій Григорович, я підписав, будь ласка. Ваш примірник Таня Всеволодична. Аплодуйте. Так, будь ласка, прошу ще один виступ. Дуже скрутна в нього посада, але від наших клас, від наш захист Міністерства промислового розвитку. Олександр Сергійович, назвіть, будь ласка, департамент. Ну, перед тим, як назвати цю посаду, я хочу привітатися з тими, з ким не встиг привітатися. Да? От, і я працюю в Мінагрополітики, да, в підрозділі, який називається досить складно, але ось займається міжнародною інтеграцією в сфері техрегулювання санітарних і фітосанітарних заходів. Але попри це, крім цього, ми вже, мабуть, 2 роки ведемо робочу групу по бджільництву, тобто і досить багато критиків, досить багато тих, хто допомагає це робити. Але я хочу сказати одне, що якщо ми не будемо нічого робити, да, і цей результат досить тяжко досягати, то крім нас цього нічого ніхто не зробить. Ось. Той, хто критикує, це добре, тому що ми сприймаємо критику досить конструктивно, да, і якщо вона обґрунтована, то без проблем ми готові співпрацювати з будь-ким, хто буде допомагати розвиватися галузі бджільництва. Тому це такий короткий вступ, але попри це я б хотів би передати запрошення на наступну робочу групу всім членам, да, які тут присутні. Ось. І проінформувати, що 21 лютого ми проведемо цю робочу групу. Чому 21-го і що ми будемо, що дасть нам ця робоча група? 21-го, тому що ми, в принципі, розуміємо, що підходить сезон, підходить саме більший пік тих проблем, які потім потягнуть за собою нашу ефективність і ефективність галузі. Я так говорю нашу, да, тому що я не пасічник, але я вже, мабуть, да. В якійсь мірі думаю, да, як ви, і дивлюсь на ті речі так само, як і ви. Тому ми проводимо її раз у рік, але якщо необхідно, ми будемо її проводити частіше. Ось, проблема лише в тому, щоб на неї збиралися і ефективно працювали, і змогли, мали змогу ті, хто включені до члену, до складів цієї робочої групи. Тому є можливість проводити її десь після закінчення сезону. Да? Якщо буде така ініціатива від вас, без проблем, ми будемо працювати для того, щоб підводити підсумки, розуміти, що робиться в частині експорту, що робиться в частині вимог, що, які проблеми, да, тактичного характеру зараз є і як їх потрібно вирішувати. Що дасть ця робоча група і що ми повинні розглянути, і що ми повинні вирішити. Головна проблема – це, знову ж таки, да, питання отруєння. Питання отруєння, вони тягнуть за собою потім нормальну роботу протягом сезону і взагалі ті ресурси, які ми потім втрачаємо, той стан галузі, який скажеться на кожному з нас. Тому перше питання – це отруєння. І тут ми повинні зробити максимально всі докласти зусилля для того, щоб була нормальна налажена комунікація між виробниками і пасічниками. Ця комунікація була нескладна і досить проста.
щоб привернути увагу виробників, фермерів, агрохолдингів для того, що рахуйте всі ті дії, які ви робите, да, і вони шкодять не тільки всім оточуючим, але в першу чергу і вам також. Тому ми дещо пізніше проговоримо, ось, яким чином ми зараз будемо працювати з регіонами, з кожним управлінням АПК, з кожною облдержадміністрацією. Тобто для цього ми зараз надали всю інформацію для того, щоб встановити контакти по регіонам між регіональними спілками, між районними спілками. І якщо є якісь проблеми, да, які носять якісь комунікативні признаки, або відсутність часу в регіонах, або якісь небажання, да, говорити і планувати спільні дії, будь ласка, інформуйте чи в керівництво спілки, чи безпосередньо мене. Да, ну, мабуть, краще мене, тому що ми будемо безпосередньо зі свого боку спілкуватися з керівниками управління і департаментів агропромислового розвитку на місцях. Але зверну увагу, що це спілкування повинно бути організоване. Да? Якщо є проблема в районі, всю інформацію, весь стан і всі проблеми, які в області, повинні акумулювати обласний осередок. І таким чином ми тільки можемо системно підходити до вирішення проблем. І не тільки системно, але й швидко. Тому, будь ласка, якщо є проблеми перед початком сезону з комунікацією і узгодженням дій на рівні, наприклад, державної влади на місцях, говоріть про це. Є мобільні телефони, я всім роздавав, і в Яремчі, я говорив, хто був присутній. Да? Якщо у вас є проблема, я вас не заставляю реєструватися і так далі. Ви позвоніть і скажіть, да? Але я вам повірю, і тому тільки таким чином потім будете довіряти ви мені, якщо ми вирішимо її, да? Поки що в ручному режимі. Наступне питання, це, яке ми хотіли говорити, це, знову ж таки, питання освіти, питання науки і так далі. Тобто це досить важлива складова, без цього ми не матимемо майбутнього. Тут ми досить тривалий час говорили про навчальні заклади, і якщо зараз ми будемо говорити про те, що є фахове училище, про його стан, про його проблеми, про те, що можна зробити для того, щоб воно досить працювало зараз і завтра працювало краще. Ось тому з Наталією Дмитрівною ми разом будемо це говорити, але попри це будуть ще підключені колеги з департаменту, який курірує цей навчальний заклад. І там я знаю, що ще в Дніпропетровській області є відкриття ще окремої спеціалізації по бджільництву, по профтехучилищу, тому це також буде обговорено. Якщо є пропозиції з цього питання, долучайтеся. Це не остаточний перелік питань, які ми обговорюємо, тому тільки дайте можливість нормально підготуватися, попереджайте завчасно. Третє питання – це, знову ж таки, питання, яке стосується вимоги якості меду. Ми зараз робимо все для того, щоб проаналізувати максимально ринок меду внутрішній. Зовнішнім поки що в нас проблем немає, але це тільки поки що. От, є динаміка, але ми повинні розуміти, що буде завтра з цим ринком. Поки що ми більш-менш прораховуємо. В той же час ми не маємо розуміння, що робиться на внутрішньому ринку. Всі розуміють, про що я говорю. І в першу чергу я говорю про те, що всі вимоги, які стосуються європейської директиви, всі вимоги, про які ми досить довгий час говоримо, да? І нарешті, мабуть, більшість тих, хто будуть потім підпадати під ці вимоги, вже з ними ознайомилися. Скажу лише одне. Для того, щоб вивчити, проаналізувати і зрозуміти, який ризик буде від цих вимог для кожного з нас, для ринку, для переробників, для експортерів, ми зараз ініціюємо і ведемо перемовини з представництвом ЄС для того, щоб відтермінувати термін на 2019 рік. Тобто це мова лише про прийняття вимог. Да? Потім ми будемо говорити ще про перехідний період після прийняття цих вимог, які нам необхідно для того, щоб підготуватися до роботи по цим вимогам і всі необхідні технологічні моменти враховувати також і так далі. Тому 19-й рік – це лише прийняття, і той, хто хвилюється, не хвилюйтесь. Я, наприклад, в першу чергу хочу зробити можливо, таку заяву, що ніхто не хоче пиляти гілку, на якій ми сидимо. І будь-які заяви, які будуть говоритися, що цю гілку ми пиляємо, да, я
тільки буду сприймати тоді, коли буде під них суттєве обґрунтування, конструктив і факти. Да? Тобто, якщо є проблеми, які якісь ми десь ми не враховуємо, да? Будь ласка, говоріть, ми будемо їх також враховувати при аналізі і прорахунку ризиків. Аналіз ризиків – це основа буде цих, запровадження цих вимог. Тому що, коли я зібравши цю інформацію стосовно там, національного стандарту, всі говорять, який стандарт, жорсткіший він там, чи менш вимогливий там, і так далі, він не працює. Можете порівнювати його хоч 10 разів. І той, хто виробляє мед, він попадає під нього тільки тоді, коли його мед стоїть на полиці в магазині. Все. Або він постачає його кудись десь на внутрішній ринок, і в нього в контракті стоїть цей стандарт. Всі інші не підпадають під дію цього стандарту. І дискутувати, жорсткіший він чи не жорсткіший, взагалі резону немає, ми просто втрачаємо час. Але ми зробили порівняльний аналіз, і ми розуміємо по окремих показниках зараз, і будемо говорити про те, що треба зрозуміти для того, щоб робити цей аналіз, який мед у нас на внутрішньому ринку. Якість цього меду. Стосовно безпечності, зараз розробляються вимоги, інші вимоги до продукції тваринного походження. Тобто питання безпечності, показники безпечності, вони будуть нормовані цими гігієнічними вимогами. Питання маркування і якісних вимог до меду, тому що через якість ми виходимо на маркування, буде врегульовано цими вимогами з цією 110-ю директивою. Допоможіть зрозуміти, який мед у нас знаходиться на внутрішньому ринку. Тільки з вами, і тільки разом з вами, і тільки ви можете це сказати. Да? У вас є протоколи, ви аналізуєте свій мед, це стосується експортерів, це стосується виробників, які хочуть зрозуміти, що вони виробляють і що споживають. Допоможіть дізнатися, яка якість. Крім цього, ми будемо ще аналізувати зі свого боку, для того, щоб потім зрозуміти по регіонам, який мед у нас знаходиться в обігу, про мережу ми знаємо. Про торгову мережу, все, що в торговій мережі, там все добре. Ми повинні зрозуміти, який мед ви виробляєте, для того, щоб потім внормувати ті показники, які будуть на вас впливати. От і все. Тобто, якщо ми зараз нормально спрацюємо, ми зможемо в якихось певних рамках ці показники коригувати, щоб потім виробники могли вкластися в ці норми. Це такий основний меседж третього питання. Четверте питання – це різне. Цей порядок денний не остаточний. Як я говорив, пропозиції вітаються тільки завчасно, для того, щоб ми могли підготуватися, нормально проговорити по конструктиву. Ну, це те, що стосовно круглого столу. Я, можливо, ще 2 хвилини займу, недовгі, робочої групи. Що ми вже зробили? Ми зробили, як і говорив Володимир Миколаївич, можливо, стаємо на такі більш системні рейки. 2 роки назад ми разом з колегою, яка вела цей напрямок в міністерстві, ще з колегами, які ведуть там один в департаменті тваринства, починали роботу по бджільництву. Зараз у нас є вже допомога, да, з боку проєкту представництва ЄС, да, який поставив за технічне завдання, да, ось пану Роману зробити юридичну підтримку, зробити підтримку стосовно змін до законодавчої бази, допомогти по тим проблемам, які в нас є. Да? Тобто ми зараз вже говоримо, що нас вже не двоє, да? Нас вже трохи більше. Крім цього, у нас разом із колегами з Офісу ефективного регулювання при Міністерстві економічного розвитку, ми зараз працюємо для того, щоб зробити повністю регуляторний зріз. Да? Якщо я пасічник, які вимоги взагалі стосуються мене безпосередньо? Да? Через мед, через медові напої, через гощину, через гігієнічні вимоги, через безпечність, через будь-яку продукту, які вимоги взагалі існують наразі, да, стосовно продукції бджільництва, стосовно галузі. Консолідованою версією цих вимог, цього аналізу буде зелена книга, яка буде презентована в Рівному 20 квітня. Тому я б просив одне в цьому питанні вас. Як мінімум кожного з регіону, представника від регіональної спілки, щоб він був на цій презентації, як мінімум, так? Тому що це буде класний документ, це буде цікаво. Я покажу вам, у мене є приклад такої зеленої книги по зерновому ринку. Тобто така книга по меду ринку, вона буде презентована і буде потім розповсюджена по регіону, де можна подивитися все, ось той стан, який зараз ми маємо. Зразу скажу, да, що ми коли сюди їхали з колегою, ми говорили, що найтяжче в Україні сьогодні зареєструвати, да, лісопилку.
Але відкрити проблеми, які для того, щоб виникають, які вести класний медовий бізнес, да? Або займатися бджільництвом, вони не менші. Зараз по тим застарілим вимогам. І наша робота разом це зробити і підготувати зміни, їх провести, їх прийняти і подумати, які вимоги обтяжливі, яких не потрібно взагалі, їх треба скасувати, які потребують змін. І що потрібно додати, що вже чого немає, але воно потрібно сьогодні. Тому сьогодні в нас вже більше. Я розумію, що спілка зараз не в змозі, да, зайнятися таким специфічним напрямком, як ось юридична робота, там, регуляторка і так далі. Тому ми зробили на цьому акцент, і ми сьогодні вже є певна команда, яка цим буде займатися. Будь ласка, зафіксуйте. Рівне 20 число. 20. Не переплутайте. 21-го це буде Жолярський круг. А ось 20-го п'ятницю ми будемо спілкуватися стосовно цієї зеленої книги. Тобто до цього заходу будуть залучені, да, керівництво області, до цього заходу буде залучено керівництво департаменту АПК, до цього заходу будуть залучені представники Єврокомісії, до цього заходу будемо залучені ми, до цього заходу будете залучені ви за згодою. Але я прошу, щоб ця згода у вас була, тому що це важливо. І ми тоді будемо просити пана Дмитрука, да, щоб він всіляко сприяв з боку, як так, як він веде західний регіон, як віце-президент, і я думаю, що ми про це пізніше поговоримо. Він веде весь круг. Так. Перед кругом. Тобто ми... Він веде круг України. Так. Але ми будемо просити ще, щоб він нам допоміг в участі в цьому заході представників пасічників. Ну і нарешті, що ми маємо? Да, ми маємо діалог нормальний з Держпродспоживслужбою. Тобто є, він формалізований, він не формалізований, але ми маємо розуміння, ми маємо тільки потрібні чіткі завдання, які ми повинні вирішити з компетенцією, яка полягає ось на території служби. Якщо є проблеми по службі, да, будь ласка, звертайтеся. Не можна вирішити проблеми, коли ви їх не озвучите. Тобто, це тільки ваша буде проблема. Коли ми будемо її вирішувати разом, рано чи пізно ми її вирішимо. Чи в системному порядку, чи в ручному. Ну і що необхідно, да? Це що необхідно нам зробити в цьому році. Що необхідно нам не тільки в цьому році, а й в наступному. Це мінімізувати взагалі питання отруєння, да? як нонсенс, який відбувається в нас, як явище. Через законодавчу базу, через її запуск і нормальну роботу, через встановлення нормального діалогу, через комунікування з усіма зацікавленими, які ось у цих явищах дотичнями беруть участь. Друге питання – це питання лікування. Проблему ви знаєте, да? Питання планується, в цьому випадку повинна ключову роль грати контролююча служба. Тобто наразі ветеринари до цього готуються, і питання контролю обігу ліків, ветеринарних препаратів і так далі, воно буде поставлено в цивілізовані рамки, тобто кожен, хто реалізує ліки, він буде реалізовувати тільки ті ліки, які пройшли апробацію, які перевірені, які зареєстровані. Ось все інше, це буде ліки, які можуть давати незрозумілу дію, як на здоров'я людини, так і на здоров'я всіх тих тварин і бджоли в тому числі. Обережно з фальсифікатом. Я ось це говорив, да? Кожен повинен дивитися в ларьку, йдете на базарі, ось пройдіть і подивіться. Що продають на тому базарі, щоб ви зрозуміли, що відбувається з ліками. Просто для себе, яка зараз ситуація. От це завдання 2018 року разом із Держпродспоживслужбою вирішувати цю проблему. Ціни. Досить безпосередньо те, з чим стикаєтеся ви завжди кожен день і кожен час. Якщо ми не будемо вести організованого діалогу, якщо ми не будемо об'єднуватися, якщо ми не будемо впливати на ринок, ми можемо говорити про ціни, але нічого ми з ними не зробимо. Тобто це питання перш за все нашої консолідації. І я, так як була репліка стосовно державної підтримки, да, я вважаю, що питання державної підтримки – це я завжди, да, я якусь критику висловлю тільки тоді, коли я щось зробив. Тобто питання державної підтримки, вважаю, що це мій програш, да? Але це не тільки мій програш, це і програш спілки. Це програш міністерства, це програш вас. Тобто ми всі програли,
Але програли ми дуже просто. Чому? Ми не змогли відповісти насправді на дуже прості речі. Скільки потрібно коштів, яка повинна бути підтримка і скільки вони, наскільки вони будуть освоєні. Ми просто не змогли цифри перевести ось порядок використання коштів. Да. Тому у нас є рік для того, щоб ця підтримка в 2019 році була для вас. Можливо, не для вас, для виробників обладнання для пасічників. Можливо, для селекціонерів і так далі. Тому оце є ключовим завданням для того, щоб ми могли працювати протягом цього року і ці завдання вирішувати. Дякую. Дякую. У нас є представник департаменту НПК. Прошу, Петро Олегович. Качка вас, приватне підприємство, приватне сільськогосподарське підприємство «Дружба». Семенів. Два дуже цікаві питання на пасічників. Перше. Ми на той робочій групі перед цим обсуждали вопрос, важливо подавали директор, защити українського ринка від фальсифікованого китайського меду. Это государственное по подписанию договора с Евросоюзом обязательство. Что делается в этом плане? Потому что горячие головы, этот мед, если перемешать с нашим, нам американский рынок закроет, только попадет 222% штрафа. Это первый мой вопрос. И второй. Упорные слухи последние две недели говорят о нарушении Украиной по торговле с Америкой торгового соглашения. Если это будет введено, нам введут на мед 22%. 50% украинского меда больше не будет экспортироваться. Что это за слухи? Поясните, особенно, и кто нарушит по поставкам каких с Америкой, и почему мы можем пострадать? Или это экспортеры нарушили? Тогда где конкретные фирмы? Все молчат. Дякую, важливые питания. Я их не озвучу, потому что досить мало часу, но... По порядку. Стосовно китайського меду. Вимоги, які ми будемо запроваджувати, вони будуть обов'язкові. Тобто кожен мед, який буде до нас заїжджати, не тільки виїжджати, а й заїжджати, він буде контролюватися на відповідність цим вимогам. Всі говорять стосовно фільтрованого меду. Ніхто не заставляє поки що нас нормувати і дозволяти вводити цей мед в класифікацію. Це перше. Друге. Це в мене тоді питання. Якщо ми піднімаємо стосовно китайського меду, хтось скаже, скільки заїхало китайського меду в цьому 2017 році? Хтось мені говорив 100 кілограм через Одесу, там 200 кілограм через ще якийсь інший. Да? Хтось скаже, скільки його заїхало і в чому проблема з цим китайським медом? Поки ми будемо мати таку вартість меду на зовнішньому ринку, поки ми матимемо непогану якість цього меду на зовнішньому ринку, знову ж таки, да? На зовнішньому ринку. Поки нам китайський мед, поки що це не сама більша проблема, яку ми маємо сьогодні. Але попри це, ця проблема може стати до нас завтра, післязавтра і так далі. Тому перше, для того, щоб будь-який мед до нас заїжджав, ми повинні мати обов'язкові вимоги на території України, які, а не стандарт, який добровільний. Мед, коли зараз заїжджає до нас, він перевіряє тільки на відповідність вимогам безпечності, які ще при Радянському Союзі були розроблені. Тому перше, зараз переглядаються гігієнічні вимоги, друге – це запровадження вимог через якісні показники на ідентифікацію. Медна служба буде його ідентифікувати, мед це чи не мед. І якщо він по одному показнику не буде відповідати, да, а це було там з Китаю, він не буде визнаватися нас на території України як мед. Це буде незрозуміло, да? Субстанція, там, харчовий продукт. Все. Він до нас не заїде, як мене. Я відвечу на цей вопрос. Діло в тому, що цей мед появляється по кільце. Азіатську кільцю, от на Горнюк знають і так далі, определити дуже легко. Тільки український мед перемішають і поймають китайську кільцю, ми ринок Америки, якщо гарячі голови не добросуну, наприклад, потеряємо навсегда. Це із експорту 70 тисяч, грубо говоря, 35 тисяч тонн. Все. Куда мы будем девать свой мед? Это очень серьезно. Это не только фальсификат и прогонка через специальные ионообразующие смолы, когда мед остается медом, но убираются все антибиотики. Китайцы такое придумали. Это прежде всего очень низкая цена. И почему у нас тогда с Китаем нет договора по поставкам меда? Они же не подписывают, и мед на свой рынок не пускают. Я згоден цілком, що ми зараз ситуацію разом з вами, да? Ми не зможемо контролювати по ринку меду. Тобто, коли ми зможемо впливати всі разом на цей ринок, на внутрішній ринок,
Ми тоді можемо говорити про китайський мед, але в мене питання. Для того, щоб приступити до вирішення цієї проблеми, скажіть, скільки заїхало китайського меду? Хтось знає? Ні. Тому давайте всі разом захищати наш ринок від, від цих речей, які будуть нам великою проблемою завтра. Друге, стосовно американців, так? Да, там є проблема, яка озвучувалася, вірніше, ми зараз її ідентифікуємо. Проблема ж це чи ні? Були публікації, я перекидав на Агревері. Да. Але коли я зв'язався з тим, хто готував цю публікацію, да, там були такі меседжі вкинуті, які досить серйозні, да, які досить серйозно можуть колихати на ось взагалі середовище фахове, і пасічників, і ринок меду в цілому. Але не зв'язано з пасічниками. Да, тому зараз там зв'язано саме з походженням. Тому зараз спільно з міжнародним департаментом ми зараз розбираємося, що за проблема, да, і хто її підняв. Тому що те, що там було написано, воно зовсім не так було. Да? І для цього на робочій групі буде експерт ФАО, да? Анна Бурка. Ось яка брала участь, і це питання також опрацьовувала, і це питання ми проговоримо в порядку різне на робочій групі. Регламент у нас буде чути питання. Я вас прошу. Будь ласка, задайте. Миколаївські бджолярі зверталися до Трохінцевої і до Лапи, де ж про спожитку. Приводу того, що ми здаємо аналіз бджіл на підмор і обстежують 10% пасіків. А гроші беруть за 100%. На цю тему ми писали два листа. Знаєте ви щось по цьому питанню? Як його вирішити це питання? І ми хотіли б отримати відповідь на свої листи. Де ж про служба? Читає одні нормативні документи, вчора читає інші нормативні документи, ну, правка якого більше прав. Держпродспоживслужба бере 100% за скільки себе, за скільки перед. Пропоную коротко, ми на робочій групі запросимо, там буде представник Держпродспоживслужби, але я вам скажу інше, що в аналізі ось цих регуляторних норм там будуть в тому числі і питання тарифікації, питання відбору проб. І ось те, що зараз є, як вони відбирають, як вони досліджують, да? Його треба трохи коригувати, аналізувати, в чому проблема. Але там питання місцевого, регіонального характеру, безпосередньо того, хто працював, хто відбирав і так далі. Тому ось буде представник Держпродспоживслужби служби. Якщо ви підготуєте цю інформацію, ми йому фахово поставимо завдання, вони розберуться і вирішать цю проблему. Да? Більше він не буде брати. Я поясню, про що йдеться. Якщо у вас пасіка 150 сімей, згідно нормативу, підлягають обстеженню не більше 10%. 15%. Безоплатно. Як це безоплатно? Безоплатно. Безоплатно ветеринарна служба що зробить. Але 15, не більше. А вони беруть за 150, а перевіряють 15. Розумієте, в чому ловушка? Тому ми це питання на робочій групі задамо, а ви відправте, будь ласка, дані від копії відповідного листа. Ще запитання віце-президент Солдата. Дякую. Добре, що ви задали питання, і в мене тоді до вас моє питання, після того, як я відповім на ваші. Перше, стосовно досліджень. У нас уповноважено для експорту тільки два центри. Це Київський і Львівський. Давайте будемо говорити з службою. Якщо в них дозволяє, да, сфера акредитації, якщо дозволяє обладнання і так далі, в них є досить потужний центр в Полтаві. Да, він був свій час, співпрацював з німцями, мав акредитацію в ДАКСі, в німецькому акредитаційному органі. Тому, тобто, можливо, інші якісь є, да? Тобто, щоб робити якусь регіоналізацію для того, щоб не їздити і не возити ці... Це наше також одне із завдань, і давайте ми проговоримо про цей стан, як на це дивиться служба, а потім для того, щоб вносити пропозиції. Друге, стосовно селекції. Це також проблема. Але там є також застаріла норма, застарілі вимоги, да, стосовно селекції, районування і так далі. Оце через внесення до змін до цих вимог
І через контроль за їх виконанням ми вирішимо питання стосовно ввезення цих порід, які не специфічні для нашого регіону. Третє моє питання. Якщо ви спрямуєте дотацію на бджільництво на зменшення вартості досліджень, це буде найкраще підтримка. Хвилин. Це я так. Так. Напишіть. Напишіть, але треба розписати, який це буде порядок, хто підпадає, але хто ж підпадає? Ніхто ж не підпадає, крім фермерів, які мають пасіки, і декількох зареєстрованих пасіків. Все, ніхто ж не підпадає. Я ще одне питання. Да, у вас ви проводили в Харкові зустріч, коли був Ігор Олександрович Швайк у нас? Так. А чому ви не задали питання Швайк Ігор Олександровичу, що він зробив на посаді міністра протягом 8 місяців до виконання? Да? Але в Ютубі цього немає. Я підписаний на ваші канали, я дивлюся, про що ви говорите. Ви можете критикувати мене, Стритовича, да? Але це питання не було озвучено. Дякую. Шановні друзі, у нас не конференція, вибачте, є спеціальні організовані заходи. У нас організаційні заходи. Називається Рада спілки. Нам масу питань треба прийняти. Ми зараз переключуємо, може 2 години на цю тему говорити. Ви згодні з тим чи ні? Згодні? 30 секунд репліка. Тільки репліка, тільки діду Василю. Один раз. Це одна маленька життєвська порада. Людина, яка піввіку, спілкується з чиновниками, як з того боку, так і з другого. Виступав чиновник досить високо рано, закликав про комунікацію по телефону. Запам'ятайте, ніяких телефонів, могутній засіб є електронна пошта. Тому ваше звернення повинно бути задокументовано і копія. Направте в спас. Звернулися і в спас. І в спас. Дякую. Володимир Миколаївич, 7 секунд. Дискусія? 7 секунд. Я хотів би від імені колег сказати, щоб ми всі разом подякували пану Лозовицькому. Змінило 4 міністра. Змінилось кучу займів. Ну тільки завдяки цій людині ми з Володимиром Миколаївичем можемо заходити туди, спілкуватися, залишати листи, і хоч є яка реакція. Тому давайте ми все-таки будемо подякувати. Дякую. Шановні пане, дякую. Обговорення того, що я сказав. Я забув вам сказати про 2 речі ще. Перше, що ми провели дуже вдало, як на мене, наш захід. Яремчев сколихнули західний регіон. І подякуємо ще раз Івану Васильовичу, Тетяні Григорівні, всім, хто Олександру Сергійовичу, заступнику міністра, всі, що відгукнулися на наш захід. Я сподіваюся, що ми його повторимо в кінці року і цього року, але там ми будемо говорити про плани. От. І друге питання, яке я не сказав, це про те, що з голови вилетіло, бачите, старію вже все. Я відпустив Олександра Сергійовича, згадав, а ми підготували листа до Миколи Петровича. Ми йому дамо зміст зараз, да, звернення до виконуючого обов'язки міністра, а офіційно направимо, чи може я зайду йому, залишу у приймальні. Що ми таким чином 4 питання вже розглянули про звернення до Міністерства з питання агропромислового розвитку і продовольства. Танечка, віднеси, будь ласка. Хто, будь ласка, бажає виступити? Якщо ви дивитесь проєкт рішення, я ще забув сказати про маткарську справу, і тут у нас є і Артем Майстерчук, і Сергій Терентьєв, які ставлять на рейки дослідження щодо виведення чистопородної породи української степової породи бджіл. Гадяч працює, Наталя Дмитрівна, дуже велике коло науковців. Якщо держава не може взяти на себе цього обов'язок, спілка бере на себе ці зобов'язання, і ми будемо тихенько прориватися. Це досягнення минулого 2017 року. Хто бажає виступити? Я єдине, що хочу сказати, поки працює наша камера. До речі, ми запросили на цю раду одного з відомих блогерів опозиційництва Івана Фабро. Він зараз це все знімає. От. І я звертаюся до вас. Якщо політика, яку я провожу в ранзі президента, неправильна, якщо вона, можливо, досить жорстка, бо там називають мене диктатором, вуйком, комунякою, ким завгодно тільки, розумієте, то поправте мене, будь ласка. Говоріть відверто, ми можемо скоригувати свою політику, але так, щоб ми чули низи, а низи чули нас. Бо ми теж пасічники, ми повинні один одного почути. Якщо у когось є бажання виступати, прошу з місця, давайте вставайте, бо часу в нас обмаль. Ми топчемося на другому питанні лише. Прошу, хто бажає виступити? Прошу, Київська обласна організація «Терентьєв». Шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу на деякі
діяльності спілки. Я хочу сказати про те, що помішало нам, і ми втратили десь півтора-два року в нашій діяльності, і на що багато країн на сьогоднішній день виділяє дуже багато коштів. Це інформаційна наша безпека. На жаль, ми мало цьому виділяємо уваги в тому, як ми висвітлюємо свою роботу. Важливо те, щоб ми перші подавали інформацію про свою діяльність спілки, чи це центральна спілка, чи це обласна спілка, чи районна спілка. Моя пропозиція для того, щоб, до речі, у нас вже в Київській області є свій відеоканал, він називається «Бджолярський вісник», ведеться теж відеозйомка, і ми висвітлюємо свою роботу. Завдяки цьому я залишаю там свої номери телефонів, люди телефонують, зв'язуються зараз. Пішло так хвилею, люди почали вступати в спілку, тому що вони бачать, що спілка є, що спілка дієва. Також, будучи в Чехії, коли ми були у спілці і розмовляли, вони розказували про ті внески, які в них є, і що пасічники отримують за ці внески. І вони говорили, що їх журнал випускає спілка пасічників за рахунок внесків. Тобто пасічник платить внески і вже за рахунок внесків отримує журнал. Кожний член спілки. Завдяки цьому ми можемо донести ту інформацію, яку потрібно пасічникам. Не десь він буде шукати в Ютубі чи в інтернеті на якихось інших ресурсах, але він буде офіційно отримувати від спілки пасічників. Можливо, це на сьогоднішній день недоречно, але мені хотілося озвучити, що до цього треба йти і це потрібно робити. Можливо, якось скомпонувати, наприклад, нема автоводи, готові там декілька сторінок взяти під свою опіку, тобто ми оплачуємо за рахунок своїх внесків, і також ми готові подавати статті у цей журнал періодичності, який він буде виходити. І третє питання – це племінна справа. Це дуже болюче питання, і ми пропонуємо один із таких виходів, оскільки тут є голови обласних спілок і районних спілок. Ми пропонуємо, можливо, це що стосується української степової, я думаю, це буде актуально для карпатських бджіл. Можливо, де є села, які згодні, там, наприклад, 2400 бджолосімей, у них є, вони згодні перейти там, на карпатську чи на українську степову бджолу. Ми готові безкоштовно забезпечити племінним матеріалом, сприяти науковій підтримці і племінним матеріалом. Оце в мене такі коротко, такі як звернення. Дякую, пане Сергію, не обговорюється. Хто ще бажає виступити? Прошу, Артем. Доповнити. Та-да-да, сюди, будь ласка, щоб всі чули. Артем Майстерчук, голова Ради з питань матководства і племінної справи. Я хотів доповнити, Сергій Олексійович сказав, до всіх спілки пасічників України. Тобто, про ці, можливо, якісь села, де у вас є свої люди, які могли б організувати такі окремі невеликі точки розведення чистопородних бджіл. Ну, власне, нас більше цікавить українська степова, але, мабуть, і карпатчики теж буде ця ідея цікавити. Якщо можна зробити, наприклад, в селі 100-200 сімей конкретної одної лінії, скажімо, але тут ще одне питання, що треба це забезпечити, потрібно, не все буде так, що ми дамо матеріал і все забулося. Це на людей теж лягає робота, мабуть, і на спілки ці. В тому плані, що треба контролювати, власне, що там знаходиться, робити проміри цих бджіл і так далі. Тобто це цілий механізм має бути. Тому поки що треба пошукати взагалі, чи будуть бажаючі такі. Да, можливо, ну, невеликі якісь. Добре, якщо це 2-3 села, там взагалі можна тип зробити якийсь окремий. Але пошукати цих людей, якщо такі люди знайдуться, далі будемо вести мову про те, як це провадити. Тому що закон на сьогодні нам не дає можливості, ну, нема можливості це через закон зробити, але можливо це можна зробити через добровільні такі, добровільне бажання членів спілки пасічників України. Дякую. До Сергія Олексійовича Терентьєва, ми всі працюємо разом. Так.
Дякую. Хто бажає виступити? Прошу. Папа, треба представляти. Доброго дня, шановні колеги. Користуючись нагодою, що якраз піднялось питання селекції і використання різних порід бджіл, очевидно, зараз все ж таки приходить той час для того, щоб ми не втратили все ж таки статус нашої держави України як супермедової держави, але в той же час не втратили свої місцеві бджоли, потрібно говорити про план породного районування бджіл на території України. Тому що він в свій час був прийнятий волторинськими методами не скориговано і не збалансовано, і невірно навіть, прямо скажімо. А зараз, якщо ми говоримо про регламентування ввезення чужих, абсолютно далеких і нетрадиційних в Україні порід бджіл на предмет гібридів Бакфаста, Італійки і таке інше, то ми повинні говорити про заміщення повноцінне якісними, продуктивними бджолами, які походять з України. Скажімо прямо, дійсно, наша степова українська бджола, вона славна бджола і вона відома далеко за межами України. Але чи є зараз потенціал достатній у наших матководів, які займаються українською степовою бджолою, заповнити якісним матеріалом всі ті області, які потребують цей племінний матеріал? Чи є? Немає. Тому зараз, якщо говорити про карпатські бджоли і про ту ситуацію, яка склалася, то це фактично частково йде позазаконна діяльність по виведенню і реалізацію маток на ті території, на ті області України, де не районована карпатська бджола. Але це є палочка-виручалочка зараз фактично. Ми, працюючи з близькою по породі бджолою, маємо можливість отримати вілокі медозбори і статус держави медової підтримувати, але це позазаконна дія має певним чином бути переглянута. Мені здається, це теж може ініціювати спілка і якраз рада, яка колегія буде працювати при змінах у політики. Дякую. Дякую, почуто. Ви не член ради, вибачте. Саме чергу. Хто ще? Рада, члени ради, відгукніться. Ви рік працювали, що не так, що ми неправильно робимо? Пропонуйте. Там написано в рішеннях пропущене місце для оцінки нашої роботи. Незадовільно, давайте визнаємо і будемо далі. Артем, ти вже виступав? Туди йди особисто, папу, поясни і домовте, щоб ми не виносили на публіку. Хто ще бажає виступити? Коли мовчать, я кажу на лекції в кінці, є дві проблеми. Або нічого не зрозуміло, або все зрозуміло. Тому пропонується до прийняття рішення по другому питанню. Діяльність спілки пасічників в Україні у 2017 році визнати задовільною у міру своїх можливостей. Я накидав там те, що я вважав за непотрібне. Спеціально залишив вам пусту сторінку, щоб кожен з вас міг доповитись. А вам нічого не потрібно, вам ніякі ідеї не відвідують. Крім того, що ми записали відносно нашої маткарської справи і інформаційної діяльності. Більше нічого не треба в план записувати? Ні? Ну тоді, будь ласка, проголосуйте за рішення 2, ми перейдемо до третього питання. Хто за рішення номер 2, прошу проголосувати. Хто за? Члени ради голосують. Дякую, рішення прийнято. Слухається рішення номер 5, номер 6 про звернення до міністра агропромислового комплексу. Саша вже пішов, так? Воно написане, вибачте, в гарячих тонах, коли я побачив засідання міністерства разом із прем'єр-міністром, де вони ділили не мільярд, виявляється, а 4 мільярди коштів дотації. А на другий день так сталося, я брав представлення разом з Київстаром, зараз я про це зразу скажу, і там пролунала його новий міністр, заступник міністра Шеремета. І він, побачивши мене, підійшов і сказав: Володимир Миколаївич, я мушу вас засмутити, вам ні копійки не виділили. Я кажу: ну йовки-палки, як же ж ви ведете себе недолуго, не по-державному? Нам не треба мільйони, нам принцип треба. Ви покажіть, що держава звернула увагу на пасічника. Дайте 30 тисяч, 100 тисяч, 50, 70, 80, копійки дайте. Але щоб ми сказали, дивіться, наша держава звернула увагу на пасічника. Починаємо працювати системно.
А я не зміг там доказати, що у нас є фермерські господарства. Так кажу, повно, одне під Києвом. І навожу на Горнюка. Кажу, в Тернопільській області є приватні підприємства. Маса. Ну, будемо наступного року домагатися. Я ми там і написав, якщо ви читаєте. Є там звернення в матеріалах чи ні? Да. Будь ласка, хай нам виконуючий обов'язки міністра пояснить, які принципи закладалися, які критерії в розподіл. Нам це цікаво. Якщо ми будемо знати, як розподіляється, то ми такі критерії будемо дотримуватись. Правильно? Логічно? Логічно. Друге питання, пропозиція у трикутнику АПК. Сіючі фермери, латифундисти і співчани повинні провести протягом місяця. З одного боку, до цього їх підштовхне АПК, дасть команду, з другого боку, ми даємо доручення. І у вас в матеріалах є перелік і телефони всіх голів агропромислового комплексу. Не потрудіться після ради приїхати додому на місце, зайти з візитом, представитися, познайомитися, хто не знає, скажіть, що от ми будемо працювати, давайте долучити туди мрію і назначте день, що от ми поговоримо про те, як запобігти втручанню в агропромислові наші справи. Домовились? Тому в мене є пропозиція підтримати звернення до міністра такого змісту. Немає у вас заперечень? Нема? Дякую. Хто за? Хто за? Ми вже не раді голосуємо. Проти немає. Рішення прийнято. Зараз хвилинка. Приїхали наші гості, щоб доповісти нам зразок номер 3. От, а фінансовий ми затвердили. До чого нам перейти? Ага. Про зміни у складі номінаційного комітету. Коротке питання. Пам'ятаєте, у травні 2016 року ми створили номінаційний комітет для нагородження нашими відзнаками, які набувають реальної форми тепер. Хочу сказати, що двоє із 7 членів номінаційного комітету, навіть троє, не стали до сьогоднішнього дня членами спілки. І зрозуміло, що мене як керівника дискомфортне становище, що хтось не дорікнув, що нам вручають нагороди ті, хто не є членами спілки. Я їх назву. Це Корж Юрій Петрович з Харкова, Гайдар Василь Антонович з Закарпаття і Лосєв із Олексій Михайлович з кафедри нашої. Пропозиція викладена в проєкті рішення. Якщо у вас є інші пропозиції, я можу їх дослухатись. Як ви вважаєте? Давайте ми звернемося до них, пояснимо ситуацію, що їм незабаром належить буде провести чимало роботи, яка перед нами стоїть, а вони ще до нашої громади, до спільноти, як каже Іван Васильович, недолучені. Що будемо робити? Які є думки з цього приводу? Може, вони не ходять, бо давайте їх поміняємо. Ні, так давайте ми їм запропонуємо, щоб вони визначилися. Нам скажуть, а ми поміняємо. Поміняти найпростіше. Образити складно, знаєте? А якщо сказати, що ж ви мені голову морочили, без мене мене не женили, я згоди не давав, я не вступився, давайте ми до них звернемося. От відкрийте, будь ласка, проєкт рішення номер 8. 8. В зв'язку з невступом протягом тривалого членів комітету затверджено рішенням Ради рекомендувати здійснити своє виловлення до 30.03. 2 місяці вистачить їм для того, щоб вони сказали так чи ні? Погоджуємося? Погоджуємося? У нас до 30-го не буде ще нагород, тому що час є. Розумієте? Не буде що вручати. Так. Погоджуєтесь? Чи другі ідеї є? Скоротити термін? Та терміну лютого залишилось 19 днів. Ну і березень до 30-го. До 30 березня до теплого Олекси направив моїм листа, просив визначитись. Хто за цю пропозицію, давайте проголосуємо, а секретаріат веде його відповідно. Все, дякую. Розглянуто питання номер 8. Я прошу, Віталій Костянтинович, Сашечку сюди, все готово. Слухання важливе питання, важливе, цікаве. До нас направляються двоє повноважних осіб, вони зараз себе назвуть, і сюди. Отже, це перед нами дипломант останнього курсу Академії мистецтв України. Алла Сорочан. А це її бос. Щось такі не в настрої. Віталій Костянтинович Шостя, завідуючий кафедрою дизайну Національної академії прозатворчого мистецтва і архітектури. За наше замовлення вони працювали над виробленням ескізу нагород від знак спілки. Прошу.
комп'ютер там, флешка там. Будь ласка, екран позаду, мікрофон у ваших руках. Я вам роздав усім. Там у нас є гості ще. Можемо роздати, у нас всіх вистачає. Доброго дня, шановне товариство. Я так зрозумів, що перед вами є видруки. Якщо ви знайдете першу сторінку, де є знак, символ спілки. Спілки нема. Нема. То тоді це буде пізніше. Дивіться, кожна така річ, як проєкт, відзнак розпочинається з того, що сама організація повинна отримати якесь своє візуальне обличчя. Так є в світі, і через те, що той, умовно кажучи, знак, який ми користувався наша ваша організація, він є поза критикою в плані професійності, і ми розпочали саме з цього. Що є знак діяльності? Це візуалізована формула всього змісту організації. І смислу, і змісту. Безумовно, що це має бути апріорі дуже-дуже лаконічно. Тому що середовище знаків, в яких працюватиме і ваш знак, наш знак на тепер, це дуже-дуже-дуже така щільна маса всього. І конкуренція полягає в тому, що знак ваш має серед інших вирізнятися і доволі швидко одразу. І це для того, щоб, скажімо, чітко ваша діяльність, ваш товар, якщо буде з цим знаком вашої речі, він був так само впізнаваний. Значить, зараз ми протлумачимо вам цей ваш символ. Значить, символ, вірніше, ваша фірмове обличчя складатиметься з двох частин за нашою пропозицією. Самого символа і логотипу. Це графічного нарису вашої організації «Спілка пасічників України». Ви ще можете трошки? Добре. На жаль, трошки занадто багато світла в залі. Принаймні, частиночку, оце, що на стіні. Зараз весь санаторій. А там вже вимикачі два, по-моєму, там були. Через те, що знак ви зараз роздивитеся, він там є в версіях деяких нагород, так? Зараз я вам просто зачитаю, бо зараз з екрану ви не побачите опис його, який тлумачить його побудову. Символ, емблема, знак спілки пасічників України складається з трьох елементів. Трьох стилізованих бджіл та краплі меду. Три бджоли у композиції, є знакове число, три є знакове число для прадавнього хліборобського етносу українського, як триєдиність природи, людини і плодів її праці.
уособлюють образ даху собою. У взаємодії між собою формують вони квадратну конструкцію, поставлену на кут. Ромб у просторі української етнічної знакової системи пов'язаний з образом плодючості людини і землі. Три бджоли у композиції особлюють образ даху, символізуючи захист, безпеку міст бджолиної родини та водночас об'єднання спільноти в одну велику сім'ю пасічників. Змістовним прототипом створення знаку були різноманітні прадавні українські ремесла – писанкарство, вишиванка, ветинанка, різдярство, ткацтво, килимів, а також відомі українські мистецькі школи, наприклад, школа буйчукістів. Жорстка конструкція побудови бджіл підкреслює м'яку гладку форму краплі меду. Гра на контрастах гострого з м'яким, суцільної форми з дрібною, великої форми з малою дає можливість чіткіше считати символи та їх значення. Символ у поєднанні з графічним написом створює фірмовий блок. Шрифтова частина блоку розміщена в двох варіантах. Перший слугує для базового використання логотипу, візитки, бланки, папки, конверти, сувенірна продукція, сайт та інших використань. Другий варіант створений для нагрудних відзнак, даючи шрифтову композицію по колу щодо першого варіанту, то він розташовується під знаком із пропорційним масштабуванням. Це те, що є в офіційному тлумаченні від нас. Я можу додати дещо, скажімо, в такому сенсі, що три є сакральне число для українства, для України, українців. Так само, як є триєдиність у християнському віруванні, і так же точно, як три є навіть в символі нашого герба українського. Ця форма, от уже разом в цьому блоку фірмовому, разом із написом, є, пропоную вам як офіційну емблему вашої організації, яка саме в такій композиції має розміщуватися на носіях інших, від візиток до інших носіїв рекламних, які можуть бути. От. Цей символ або його частини в певних версіях формальних, пластичних, використовується в нагородній символіці. Можемо розглянути їх. Гаразд, ми покажемо навіть, зупинимося на секундочку. Через те, що ця графічна композиція має абсолютно ідеальну збудовану формулу, от там подана і будова. Для чого це робиться? Для того, щоб цей знак при збільшеннях не був понівечений, деформований на інших носіях, тому що він може бути абсолютно в масштабах зовсім інших працювати. Так, трошки далі. Кольори так само фірмові, які ми вам пропонуємо. Це чорний колір активний, це наш чорнозель, звідки плодючість нашої землі, звідки з плодів цієї землі харчується і творить мед бджола, і разом ми люди. Ось про ті прототипи, про які ми говорили, на що ми опиралися. От в символіці, в офіційному тлумаченні так само є, квадрат ромб, як одна з найідеальніших форм, вона ще до письменній чи що, в нашому етносі ще до письма, та, того періоду до письма ще, вже символіка була певним записом наших уявлень про світобудову. Тому це є поле, рілля і то Україна хліборобська нація. І те, що, скажімо, ці речі оперті на прадавні традиції ще від часів Трипілля, що теж є нашим великою культурним пластом, і до сучасних так само версій. І тому ця річ знову-таки є українська, хоча в такій формулі дуже-дуже стислі, яку ми вам подаємо. Зовсім мляво видно, але ви можете побачити цей аркуш. Це просто подається пропорції і формат вже нагороди, аверс і реверс, для
ну, умовно кажучи, в цьому випадку для круглої форми. Що ми ще пропонуємо вам як ноу-хау ваше авторське? Це оцей тримач колодки і медалі самої. Він не буде стандартний, як він є в виробництві більшості випадків на нагородах, от, а він буде в певної форми, і можна навіть його застерігати як ваше надбання. Ця конструкція побудована на тих же самих естетичних речах, які є знаками. Це нагорода як медаль значок для зовсім наймолодшого маленької людини, яка стає на шлях любові до бджоли, до того, чим займається бджолі. Наступну нагороду ви так само бачите, і тут ми вже подаємо вам приклади, де є колодка із стрічками, які є розроблені в системі для цілого вашого нагородного цієї лінійки. От, де є і ознаки державності через ці смужки сині-жовті, от, і зелені, як екологічності діяльності професійної вашої теми. Образи, які є, які містяться в кожній нагороді, вони збудовані таким чином, щоб можна було одразу зорієнтуватися, якщо це триступенева, скажімо, про ступені, з використанням кольору металу. Позолота, колір срібла і колір бронзи. Перший, другий, третій ступені. Так, є три такі нагородні системи. От. І є, це де пасічницька династія, дуже цікаве рішення, де є бджоли, як дорослі, маленькі ще, да, от, які уособлюють собою людські ці позиції вікові. Там, де у нас є пасічницька слава, там вже розв'язується от, в такий спосіб, який ви бачите перед собою. Ми враховували певні стандарти, які існують в виробництві самих цих нагород, щоб не творити якісь нові лінії, це буде дорожче значно. От, але, от, наприклад, використовуємо двічі, пропонуємо на використання, це в ордені Петра Прокоповича, де можуть бути вставлені або бурштинові кольору, ну, там, скажімо, гречаного меду, да, такого кольору, як ви уявляєте, вставлені бурштинчики, камінчики такі. От, так само це може бути або це емаль такого кольору. Да? І теж в іншому ордені така ж сама позиція, для тих маленьких соток знову знаходяться краплинки або бурштинчику, або це буде емаль. І що ще цікаво, скажу, там, де, ну, є нагорода королеви пасіки, якщо перед вами є, то це тип просічної медалі, да, де є, ну, просічний отвір, де ця бджола знаходиться, ну, так, ну, вроді в просторі. Так? Це є ідейний, ідеологічний, чи що, скажімо, підхід до цього ж, на те, щоб ми отримали ваше розуміння, згоду на таке проєктування, тому що потребується ще, велика ще робота, така технічна, доведення цього діла до того, щоб передавати на виробництво. Запитання, будь ласка. Я вибачаю, з великою повагою
на території Кривості. Подякую вам за плідну роботу. Бо я сам закінчив художній академії. Давно? Але давно. В 93-му році. Мікрофон, дайте. Я думаю, що їх буде всі, але я маю коли якусь пасічника, ви розумієте. Зв'язок з мікрофоном. Добре, добре. Перш за все, за роботу подякую. В деяких моментах, можливо, би хотів би малесенької ремарочки, можливо, в цьому символі, можливо, капелька з медом. Я не кажу, що вона не потрібна, можливо, або зменшити, або відбувається. Сам символ настільки хороший, трикутник, от він сам вже дієвий, ти ж він самодостатній, повна. А мені здається, що з каплею, ну, це моя думка. Є середовище, так, середовище. І самі саме ділки, квітки і сонця, цього вже достатньо. Це вже символічно, наскільки міцно і органічно, що. А мед не є саме побігою. Сама бджілка і те, що вона творить в цьому світі за хвилі, це є головне. Тобто цей симбіоз. Це моя думка. А як відрізнити то бджола чи оса, якщо там меду не буде? Ваша думка. Будь ласка, хто ще? Ви побачили, ви все можете обговорити. Грибок прикусив нижню губу. Дякую за велику працю. Ні на одному з образів не бачимо голову, за чого ми не любимо. Я дійсно згідний, що ці символи вживати як мови із нашої раси і комунікації. Емблема спілки подобається вам? Емблема. Три бджоли летить. Як емблема? Подобається. Подобається. Так, я вас прошу, не вносьте сум'ятицю, ми обговорюємо те, що є. Вам подобається, не подобається, затверджує, не затверджує. Так, да, прошу. Символи знаки керують світ. Дуже приємно, що ви зачепили ця стрипіля, там є дійсно багато. Це наші витоки. Але витоки прибілля, найбільший символ – це восьмиплечий крест, який Володимир підносив восьмикутну зірку. Це так. Ну ми ж колись якісь символів будемо вручати заграничним гостям, хоча б орден. Тут повинні насиченіші бути чимось таким. Ви бачили, як медалі вони роблять, вони гордяться. І цей орден Прокоповича повинен бути об'єднаний. І змістом, мені так здається, ми не можемо всі символи одинаково впустити через всі символи. Ми повинні чимось відрізняти. Моя точка зору, я може помиляюся. Я вам скажу, чому. Я один з тих, що розробляв корову пасіку в Україні. І ми священні символи і знаки за 7 тисяч розмірів історії підтворили в корову. Виходячи з культури трипіля, бо всі поняття священного вишивка, рушника, писанка, ви правильно сказали, навіть випічка, яку подивилися зверху, вони передавалися з покоління. Мені видається, оті святені символи і знаки, це дуже важливо передати, зробити духовну єдність покоління. Що ви пропонуєте? Я не хочу сказати, ми були зачіпали, ми не подпулися, ми були. Це скульптор Романовський такий вибор. Він зробив пам'ятник Данилу Галицькому, отой, що на тоні. По суті, але я по суті говорю, подивіться, як він зобразив символіка української бджоли. Подивіться з того боку до Прокоповича. Подивіться, я не є художник, але подивіться з другого боку, як він символічно зробив, як бджоли приймають кризу. Я не кажу, що так повинно бути, але він старався. Це об'ємні речі, десь ми повинні мати. Але якщо буде, то буде, нема проблем. Прошу. Шановна спільна. Що стосується емблеми Чуканської спілки, то ну, я там бачив чисто геометричні фігури, а бджільництво – це жива природа. І деякі пани все показали, що все-таки там повинна бути в центрі жива, проладна естетична, державний символ внизу, а тут все, що ви описуєте з історії, як це подобається. Будь ласка. Я розумію, що
символи не є якимись натуралістами. Голова обласної спілки пасічників Закарпаття. Павлій Віталій. Ви вас не представили, ви не прийшли. Троє діточок чи п'ять внуків. Символ то не є натуралізм, але геометрія, пропорції повинно бути. Ну ви бачите, а вона якась як пузата хата. Не можна її трошки продовжити? Квадрат. Але дивіться, пчола ж, вона ж продовжена, як королева виглядає. Вона там, ви бачите, якось так посаджена занадто низько у трикутник. Це лише пропозиція. Не читабельна, якщо по-русски сказати, дуже важко догадатися, що то бджола. Єдине, що я робив зауваження розробникам, що треба три колоски, не дві, а три, а бджоли чотири. Тергіти. А там дві. Можливо, над цим ще попрацюємо. Ще, будь ласка, зауваження попрацю. Терезіч. Розумієте, нас часто докоряють, що ми приймаємо якісь рішення, не порадити пасічників. Моя пропозиція така. Там, де є спілки, об'явити конкурс серед пасічників на емблеми. Об'явили два роки назад. Чекайте. У нас є зараз відеоканали, давайте виставимо на відеоканалах. У нас є сайт, виставимо і потім будемо вже, хай люди прийшлють і свої зразки. А потім вже зібратися і вирішить. Відібрати якісь зразки і знову виставити, хай із цих зразків самі пасічники вибрати. Коли я до вас прийшов? Це було в минулому році, десь восени. Ні, чекайте, це влітку здається. Ну, влітку переносимо, в серпні місяці, перед початком. Аж я прийшов, бо ніяких ініціатив, ніде від кого нічого. Хоча ще на Раді 26 лютого 2016 року прийняли рішення, розробити емблему і опублікували українського пасічники конкурсу. 2000 гривень відклали переможцю. Всі почитали і нас то не цікаво. Це ми просто ментально такі. Нам то не цікаво. А коли вже приходить до вирішення, от нам цікаво, дайте ж ми своє слово скажемо. Ми так і запланували. Ну, обговорення, розмісти, все правильно. Але ж дітей, що хай люди скажуть. Люди мали можливість сказати. Ми ще дамо таку можливість. Прошу, Віктор Васильович. Я підтримую ваші слова, бо насправді не буде ініціативи знизу серйозною. Цією справою мають займатися професіонали. Тобто людина аргументовано виступила і донесла філософію всіх знаків. Філософію. Ніколай Іванович Грибок, він з свого боку як історик, щось своє доносить, але він є фахівець-історик. Тому ці люди повинні цими питаннями більше займатися, ніж на емоціях звичайних пасічників. Так це називається. Я хотів просто попросити доповідача, хай він пояснить, чи є доцільність білих полів на окремих цих нагородах, чи вони будуть практичні, бо це для дітей, для онуків залишиться, і через роки, чи воно не буде мати сенсований вигляд, і чи недоцільно, можливо, ці кольори якимись іншими полями заповнити. Так. Просто цей фрагмент уточнює, будь ласка. Фрагмент білий полоски. Ще одну рука перебувала. Ви трошечки розумієте, коли там хтось звернув на себе увагу, для нас це незвично. Ми привикли до якихось, грубо говоря, там, як називають, солдатських, якісь інтрують формулювання. Для нас це, звичайно, що незвично. І правильно сказав пан Віктор, що все-таки вникати, що треба долучити ГРК, хай він якийсь може внесе зауваження. Тому що... Та любий носить, ви ще не затвердите. Я говорю, щоб він віднесеться, він може. Чому? Тому що... Дуже незвично і попередньо. Я думаю, що все-таки треба допрацювати. Так, ще зауваження. У мене є що. Прошу, дід Василь. Я нагадую, питання всього-навсього значка почесного пасічника вітає з якогось з'їзду, який відбувся в 2002 році. 15 років. 15 років пройшло. Хлопці, мені чесно хочеться значок це при житті побачити. Живіть! Є ще таке, така приказка, вона перекладу на російську, чи на українську, але вона звучить по-російськи мовою. Якщо хочеш якесь діло грабанути, гром її усагасувати, усі насагасувати. Зараз робиться вжити побилку, обговорили, а далі треба прийняти просто рішення. Рішення, лучше, хороше, можна все прочее. Розумієте?
треба просто зробити. І дай Боже. Дай Боже, щоб воно було зроблено. Тому от узгоджуйте, продовжуйте узгоджувати. Ну десь у 2025 році, я боюсь, що я не зможу прийняти участь. Не можна таке узгоджувати. Ви запитання ще рішень. Я рішив все. На п'яточку обсудили, я вдячний. Колись за те саме. І абсолютно думаю, колись правильно бігли, коли ми ще об'яснили. Хлопці, гаражника – це наука. Якщо кожен буде давати свої пропозиції, не більше дилетант. Абсолютно правильно. Я хочу задати тільки одне питання. Приблизно самий дорогий, який у нас буде там поліхна, почистий пасочник, значок пропов. Скільки це буде вирішено? Калькуляція. Не скажу. Тобто яка кошторість? Я відповім вам, залежить від металу. Володимир Миколаївич, ну я ж не вам питаю. Люди тисячі медалі зробили. Добре, я відповім. Можу відповідати, так? Ну, почну з вашого запитання. Ми там передбачили, скажімо, такий варіант, скажімо, це може бути от визначені ступені золото, срібло, бронза, може бути по золота, а може бути просто жовтий метал, який є полірований і матиме таке ж саме візуальне враження. Те ж саме з сріблом і те ж саме з бронзою. Те ж саме, де справа в тому, що до кожної нагороди буде окремий опис. І до стрічки, ну все це абсолютно так має бути професійно. І ці речі називаються білий метал, жовтий метал, правда? І тоді, скажімо, і там, де я казав про може бути бурштин, ну, власне, недорогий камінчик, правда, але може бути емаль. Що цінова категорія трошки інша, так? От. Це все знову-таки залежатиме від того, ну, на який ресурс спроможна спілка. Що я хочу сказати про специфіку такої роботи? Є ціла величезна академія мистецтв України наша, так? Їй відбулося в грудні минулого року 100 років. Її започатковували просто геніальні люди на чолі з Бойчуком, Михайлом Кричевським, Василем і Федором, і багато інших. Георгій Нарбут, а підписував цей декрет про заснування Грушевський президент, так? Тому що це робилося от приблизно в такий час. І розруха, той же сусід пробує задавити українську революцію. Так от, академія має величезну структуру, де є архітектура, живопис, графіка, плакат окремо, більше стампна графіка, книжка, реставрація, мистецтвознавство, да? І є графічний дизайн. І повірте мені, що скажемо, що жоден ні живописець, ні скульптор, ні він не візьметься за таке проєктування, тому що це є специфіка. Я вам скажу таку річ, що значить колгоспне вирішення проблеми на зборах колгосп. Я був членом журі, було три конкурси на великий державний герб України. Бо малий був прийнятий тоді в свій час і постійно точив, досі, між іншим, немає прийнятого закону, немає великого. Як поступили люди, які не послухали нормальних професійних порад? Я можу назвати, я затримую спеціально, ну, розкажу просто, як насправді в житті відбуваються ці проекти, потім реалізуються. Оголосили всім, повносправним, неповносправним, ну, хто просто забажає, так? І всі малювали. Ви бачили, який головний біль просто тріщали мізки, коли ми переглядали, скажімо, стоси, там кулькові ручки написано, і так, намальовано і так далі, з блокнота вироблено. А це серйозна штука. І правда, геральдика, це знову-таки може бути потрясаючий, геніальний художник, не візьметься з неї, бо там свої закони є, свої умови, свої закони. Це в певному сенсі те ж саме. Я був в журі конкурсу, коли ще кияни, мабуть, знають, в часи Януковича був мером Києва Попов. І тоді якраз мав відбутися чемпіонат Європи з футболу.
вирішили, що має бути, бо так є по світу, туристичний логотип міста. Так є в багатьох країнах. Це не герб міста, а туристичний такий логотип. Оголосили конкурс, попросили мене бути в журі. Я почитав умови і на першому засіданні, кажу, Попову присутній, ще кілька його заступників, я кажу, бачу кілька, принаймні, скажімо, моментів, які дадуть негативний наслідок в результаті. Бо написано, всім це можна робити. Потім, далі, що журі буде, скажімо, знову це викладає адміністрація міська в інтернеті, і журі весь народ, хто захоче, буде голосувати. Так? Слухайте, я запитав, скажіть, будь ласка, якби був конкурс на міст через Дніпро, то теж би всім оголосили це все. Ну чому не порозважатися у виграшки? Але ж там небезпека, тому що загинуть люди. Мабуть, ну точно розуму вистачає цього не робити. А хіба ганьба буде не більша, коли, скажімо, з безобразним обличчям вийде, скажімо, місто на той обшир знаків, які існують? От. Не послухали. І я сказав, що буде банальні речі представлені, тому що серйозний художник не захоче брати участь в цьому, так воно й сталося. І прийшлося вибирати з того поганого. Почали вибирати насправді, давайте негайно це зробимо. Чому? Тому що сидить тут чоловік, один і каже, слухайте, що це ви зараз про це розмовляєте? У мене ж стоїть виробництво вже, там чашки, майки, там все це друкувати, бо це ж бізнес, так? От, а ви не можете з цим значком рішити. І там були закладені дуже великі гроші. Я, виступаючи навіть потім в пресі, сказав, що це буде такий крах. Попросили мене там у кабінета і попросили, можна ви так будете нейтрально себе бути? Я кажу, я можу взагалі вийти з цього журі. Кажу, як і я, мої тут діти, онуки живуть. І я написав офіційну заяву, що я виходжу з журі, я не можу бути, скажімо, в такому непрофесійному середовищі. Я що хочу сказати шановному колезі, що передав цю плакетку з бджолами. Ви розумієте, в чому справа? Що одна річ, оця біологія, як виглядає ця істота, а що значить вона в символі, в знакові? Це формула, де стиснена купа інформації, да? І вона має щитуватися миттєво. З повною шаною до пластики, що там біологічно виліплена ця бджола, скажімо, і безумовно, скажімо, то річ, ну не знаю, для плакетки годиться, можна бджолу виліпити або і скульптуру зробити біологічно, скажімо. А якщо це треба, щоб це був символ, він має, повинен мати ознаки зовсім іншого будівництва. От. Я скажу таку ще річ. Нам сподобалася ця тема, коли Володимир Миколаївич її запропонував, і якраз у нас був період визначення тематики. Ми цю проблему будемо робити, незалежно від того, ви схвалите чи ні. Але якщо ваші втручання будуть настільки, скажімо, які будуть вже поза межами компромісу певно, з таким професійним моментом, то просто скажемо, ми його будемо робити для себе, не для вас. Так? Про білий колір. Ось дивіться, я вам скажу таку річ. Я колись в ті часи був нагороджений орденом знак пошани. Совєтським. Він має в основі білу стрічку. Я, що я ношу щодня, чи я взагалі жодного разу його не одягав. Так? Я от буквально в минулому році був нагороджений спілкою дизайнерів за внесок в розвиток дизайну. Ну, така ж нагорода відомча. Так? Білий абсолютно колір із двома золотистими ниткою золотою металевою. Гарно, абсолютно гарно. Чому ми закладали білий, скажімо, тому що от йшлося от про статус саме цих нагород, як такої, знаєте, верховної почесності, чистоти, так, слави такої.
Так, і тому, скажімо, так ми розуміли по сценарію, що то, скажімо, як сума нагородна вже там врешті може статися, і тому вирішили, що білий. Більше того, дивіться, от в державних народах, щоб це все зробити, крім того, що ми, і, до речі, про трипілля, не знакову систему ми трипілля використовували, а, скажімо, саму графіку, саму енергію графіки. От вона заклалася в цю жорсткість певну формулу, яку ми робили. Не обов'язково, взагалі, це тупіковий шлях цитувати просто надбання. Бо це дуже просто робиться і це, запозичення. Це запозичення, це те саме, що дисертацію з цитат писати. Так? От. І от мені здається, що якраз оце, що ми говоримо про цей білий колір, він буде від... Були проаналізовані стрічки, які є в державних нагородах і відомчих, там МВС, ну всі відомства є. От. І такого немає. Це буде відрізняти якраз і оцю. Колір да. Да. І колір меду. Да. Тут ми даємо колір меду на бант, да? Який буде таким чином коротке в вигляді банту. Ні, не білий мед. Медовий, дивіться, там же є два жовтих кольори. Один як на прапорі, кольорів точно прапор синій-жовтий і медового кольору. Медового кольору свічка. Ну ось отака наша позиція в цьому сенсі. Приступаємо. Всі листились, так? Проєкт рішення у вас під руками. Достаньте, будь ласка, працюйте, працюйте. Ви ж рада, у вас папери повинні бути перед собою постійно. В проєкті рішення написано, розроблені фахівцями кафедри графічного дизайну Академії мистецтв України художні зразки відзнак спілки, схвалити. Є другі пропозиції? Нема? Хто за цю пропозицію? Прошу проголосувати. Дякую, схвалено. Пункт 2. Просити авторів допрацьовувати проєкт з урахуванням обговорення до якого там обговорення? Коли нас обговорення? Закінчити? Скільки дати на обговорення? Місяць? Я не 30 березня? До 30 березня. Окей. Проєкт відзнак винести на громадське обговорення у фахових виданнях інтернет та каналах інтернет-каналу «Нас один». Пасічницький вісник. Запам'ятайте, Пасічницький вісник на Ютубі – то наш канал. Джулярський вісник, вибачте. Джулярський вісник. Та на сайті спілки. Та рекомендувати регіональним спілкам здійснити обговорення серед членів спілки. Дописуємо там. От в другому, в третьому пункті дописуємо та рекомендувати спілкам провести громадське обговорення серед членів спілки. З усіма поясненнями. Зрозуміло? Президії спілки забезпечити виготовлення перших зразків знак до 15.05, коли ми проведемо наступну раду, щоб ви побачили це, як воно буде виглядати в оригіналі. Бо одне в малюнку, а друге, коли воно буде вже мати живу форму. Нема заперечень. Нема. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. А тепер проголосували, поаплодуйте тим, хто зголосився нам допомогти. Дякую. Я що забрали? Все, дякую. І це питання ми обговорили. 10 хвилин у нас до кави брейку. Тому у нас є ще питання про план діяльності спілки на 2018 рік. Шановні колеги, мушу вам сказати про вашу абсолютну недисциплінованість в виконанні наших прохань. Ми місяць назад направили обласні спілки прохання направити нам план заходів для створення єдиного усуспільненого загального плану спілки. Бо що таке робота спілки? Це план заходів, яка відбувається по території. Відгукнулися там скільки спілок? 4. А сьогодні ми нараховуємо 22. 21, вибачте, для точності. В результаті потім трапляється ситуація. Ось, знаєте, ми проводимо отут свято меду. Приїжджайте, будь ласка, кажу, а в нас в плані нема. То як нема? Це ж відомий день. Ми ж святкуємо, кажу, а в нас в плані нема. Тому ми поступили полузаходом. Ті заходи, які сьогодні вже включені в план, мається на увазі 17 числа лютого, конференція в Харкові відносно проблем українського бджільництва. Прийнято. Наступне, 18 березня, міжнародна конференція в Дніпропетровську, поінформовано, прийнято. 21 квітня,
Конференція називається «Бджолярський круг разом з спілкою пасічників у Рівному». Прийнято. 28 квітня – Градиську, Бджолярський круг. Прийнято. Трійця. Яке це число, Юрій? 9 чи яке? 26 травня? Трійця? Так ми ж на трійці збираємося у вас. Ви говорили з який день? Дату назвіть. Ні, 26 травня? Травня. 26 травня в Тернополі. Прийнято. 24 серпня в Києві. Прийнято. Пізніше далі у нас є Апіславія у Москві, куди я не поїду, я вам заявляю. Хтось поїде з віце-президентів, якщо отримає бажання, тому що вони так його вибороли нечесно в Казахстані, що я не хочу брати участь у цій організації. Це така, знаєте, мертво діюча організація, яка жодним чином не впливає на який процес. Ні протоколу, ні рішення, нічого до сьогодні нема. Хоча провели, словаки керують, але так, приїхали, горілки попили, зустрілися і роз'їхалися. Це абсолютно ялова організація. І все, оце те, що ми можемо сказати в план. Тому ми звертаємося до вас, і в рішеннях за це зазначено, що, будь ласка, Бджолярський осінній круг. Суботи, ну то зрозуміло, що ми там активні учасники. Я хочу сказати про два заходи, про чотири. Нам треба в Харкові провести на високому рівні цей захід. І я звертаюся до сусідів, що знаходяться в Запоріжжі, Дніпропетровську, Кіровограді. Всі туди, щоб підтягнулися і, так мовити, удостоїли, пошанували харків'ян. Полтаву, добре було б Луганську, Донецьку. Всі, щоб з'їхались туди, ми поговорили про свої проблеми. І наступний захід у нас в Дніпропетровську. Він носить характер міжнародного, бо там будуть представники з інших країн. Це через місяць, 18 березня. 17 березня. Те ж саме, за тим же самим принципом. А потім у нас буде два бджолярські круги, 21-28. Але я хочу акцентувати вашу увагу на нашому заході у Тернополі, який відбудеться 26 травня. Це трійця за православним календарем. І Тернопільська спілка виходить з ініціативою провести такий захід, щоб повітря пахло медом. Вона буде відбуватися таким чином, що ми... Що не так? 26 травня. Він називається міжнаціональний. Хай Україна пахне медом. Ну, вибачте, не дочув так добрехав, що не знаєте українське прислів'я. Чому так? Тому що Тернопіль тільки стає на ноги, нам треба підтримати її. Я звертаюся до Чернівців, Івано-Франківська, Рівного, Львову, Закарпаття, що всі з західного регіону Вінниці приїхали в Тернопіль і взяли участь, по-перше, в відправі, яка буде здійснена у храмі, потім, щоб ми під звуки духового оркестру вийшли на вулицю Тернополя, промарширували центром міста і заодно там пораємаркували. Але єдина умова, я звертаю до вас, прошу вас, ми про це будемо говорити сьогодні багато. Якщо ми хочемо приймати престиж організації, давайте трошки ділитися медом з дітками, наприклад. Щоб ми на день трійці пригощали всіх діток до 15 років, 14, пригощали, не баночками давали, просто з ложечки. Або, як он Микола Іванович розкаже, в Польщі роблять, така давушка є, яка мед давить. І такого пуль-пуль, два пульчика, і на вафельку. Багато меду не з'їси, 2-3 рази і все, і відвертає. Але ми повинні це зробити, розумієте? Тоді будуть говорити, о, дивись, як спілька пасічників, які молодці. Аналогічний захід. Прошу вашої підтримки. 24 серпня, на День Незалежності, служба в Золотомихайлівському соборі з хоругами, в перчатках, попереду марш барабанщиць. 12-й годині ми спускаємося знизу, хто знає, де Михайлівський собор, оттуда, з Володимирської гірки вниз, проходимо по Хрещатику і стаємо тут уже торгувати своїм снадобом. Але умова, що діток до 15 років медом пригощаємо безкоштовно. Відповідно, це збитки, да? Це 20 літрів кожен, там, ну, треба на це пожертвувати. Але я вас прошу до цього долучитися. І щоб ми показали всю Україну, розумієте? Всю, повністю, Запоріжжя, Одеса, Харків, щоб там всі стояли, показали єдність. І українська мати, да? Назвемо це свято «Солодкий дарунок вітчизни». Тобто ми даруємо просто. Вітчизна ваша, Україна, Україна, ми вам даруємо по капельці меду. Я прошу підтримати вас. Я не кажу про фестиваль молодого меду.
Фестиваль молодого меду почив в Бозі, тому що молоді пасічники сказали, а в нас нема на що їхати в один сезон. Другий сезон вони сказали, а в нас мороз побив липу і ми нічого не зібрали. І я це почув. А ми гроші викинули добряче на першу організацію, приїхало там 7 чи 8 пасічників. Хоча всі сказали, що по 2, по 3 прийшлемо. Я можу сказати, нащо фестиваль молодого меду? Навіщо взагалі громадська організація? Громадська організація – це інститут самоврядності суспільства. Розумієте? Якщо всі фахові страти, групи будуть об'єднані в організації, тоді суспільство дуже набагато швидше буде розвиватися, бо кожна страта буде знати свої проблеми, що їй треба, що робити. Не сидіти по кутках і дивитися, що в них вийде, розумієте, а допомагати своєю участю. І таким чином пасічники об'єднані, да? Ті, що виробляють молоко, об'єднані, виробники шоколаду об'єднані, картоплі об'єднані, гречкосії об'єднані. І між собою комунікація вони дуже швидко знайдуть, бо їх фаховий інтерес, вони фахівці, хто краще нас знає, що нам потрібно. Правда? От хто скаже, що нам потрібно? Недалекий той час, нас пишуть, Ваня, чи ні? Не пишуть? Пишуть. Що наша держава зміною влади цієї прийме закон про самоврядні громадські організації, як це робиться в багатьох країнах. І спілці пасічників, спілці молочарів, любих тваринників передадуть функції, що сьогодні робить держава. Ну не може. Чому корупція? Тому що все в державі, вона тримає все, розумієте? Вона ковпаком висить над всіма. А ми між собою можемо домовлятися набагато швидше і якісніше. На який шлях ми стаємо? І чим більше буде організація, тим легше нам буде і боротися з вароатозом, як у Чехії. Вон Сергій Гай підтвердить. В один день 52 тисячі пасічників. Подивились календар, тепла погода, 17 вересня, вся Чехія тварить. Один день бореться з вароатозом. Почали. Два дні затихло. Що у вас нормально? Кажуть, повний процес. Добре, давайте не будемо брати цю територію. Візьмемо хоч одну область, але всі пасічники, щоб були, да? Бо хто ж зробить, а 8 не зробить. І моментально ми отримаємо подарунок наступного дня, як тільки пройде операція. Я вам прозаїчні речі кажу, правда? Тому від того, як ми сплануємо, залежатиме буде наша перспектива. І наступне, мені дуже хочеться, щоб ми пишалися своєю професією. От мені сказав Віктор Костянтинович, каже, це дуже гарно, це фахова ідентифікація, це повернення у середньовічні віки до цехів, де були. Да? Одні робили цеглу, другі робили глину, треті пекли пирожки, четверті робили чоботи. І всі вони професійно об'єднані, в єдиному інтересі були. От я своє завдання бачу, да, поки президент, зробити, щоб ви відчували, що ви в єдиному цеху, ремісничому цеху, який називається пасічники. І біля них всі інші. Експортери, виробники препаратів для бджіл, ці, що реклама, торгівля, всі коло пасічника. Пасічник – це головна фігура. От наша мета, як спілки моєї, пасічник – це фігура номер один. Все решта похідно від неї. Мені кажуть, от ви зараз запровадите перепис, ви там робите те. Я кажу, ну які ви наївні. От я був на Пімондії, в останній день мав розмову з представниками Близького Сходу. Кувейту, Лівану, Єгипту, хто там ще на ту сторону, Тунісу. От. І вони кажуть, ми готові вкладати гроші в ваше пасічництво. А я не готовий їх привезти сюди. Мені нема показати, куди вкладати, кому пособляти. Розумієте? Я не бачу просто, в мене немає мапи. От кажуть, боротися з отруєнням бджіл. Зараз ми перейдемо після перерви до цікавої теми, побачите, що ми вже зробили. Да? Але ж мені треба бачити ареал розселення пасіки, пасічників і їх продуктивність. Що коли приїде Абдут Фахіль Хатах і скаже, я готов два кооперативи зробити. От мої деньги, я готов. А я не можу їй на карті показати. Дивись, от в мене 4 села, і там 340 сімей в 4 селах. Вони виробляють 34 тонни меду. О, маленький кооператив на 3-4 меду, на переробку, на всю якість, все повністю. Я можу вас туди завезти, хлопці об'єднатись. Абдах приїхав, гроші привіз так далі. А мене нема що їм пропонувати. Кричать в Харкові, ви нічого не робите, ви тільки говорите, ви тільки ляпаєте. А що мені залишається? Ви ж не йдете до мене. Ви ж тільки з свого з екрана, тільки я в своїй аудиторії, да? Ось тут розмовляю. А вони кричать на всю Україну, що ви такі. Тому я вас прошу, зараз ми приступимо до обговорення плану. У нас ще є 5 хвилин до того, як нам накриють каву. Будь ласка, говоріть все, що наболіло, все, що неправильно. Бо від того, як ми виговоримося, буде результат в останню чергу. Прошу. Не члени Ради в останню чергу. Хоча... Він не захист включити їх.
Второй опьяно почеретуваться. Мы только с вами согласуем июнь или... Не согласовали, не сказали, я не знаю. Мы хотим показать посевы 5500 гектар медоносов. Поэтому, если мы согласуем, в том году было... Виктор, я вас сюда, вы скажете, я завершу, да? Тому що нас же немає, нас же немає знизу, немає підтоку, розумієте? Що таке організація спілки? Це комбайнери мішки. От того, от жатки до вибросу соломи 18 маховиків, 18 компаній. От нам треба ці, щоб маховички працювали між собою. Тоді буде вся повна картина. Тоді буде на сайті, де завгодно, це все зрозуміло. Так, прошу, починаємо обговорення. Віктор Васильович, сюди. Іди сюди. Обговорення. Я хотів просто в цьому ракурсі, що ми говорили якраз про проведення якихось заходів цікавих, так? Десь колись у поїздці в Чехії вже та тема прозвучала, що добре би було до нашої галузі, до нашої продукції привернути якусь таку дуже велику, але гарну увагу всього населення і започаткувати, можливо, таке традиційне створення такого, як є в Німеччині по пиву, приміром, або десь там по сирах чи ще по чомусь. По нашій продукції і назвати його умовно таким швидким терміном «фестмед». Але щоб це було в центрі, буквально столиці, щоб це добре було розрекламовано, щоб туди підтягнути і культурну програму, якісь традиції наші народні, щоб це було в комплексі зроблено. Я хочу просто поділитися, що насправді це життєвий проєкт і влада буде зацікавлена в цьому проєкті, не тільки ми пасічники. Ми 4 роки у себе в районі Хусті проводимо свято меду і вина «Срібні джерела». І вже на другий рік ми отримали державну підтримку. Цього року 25 тисяч гривень заклав міський районний бюджет на проведення цієї ярмарки меду. І вони статус обласний нам уже дали. Гарна назва, гарна ідея, концепція є, і вони самі підтримують вже нас. Ви розумієте? Але це треба зробити на вседержавному рівні, на всеукраїнському рівні. Воно буде нам рекламу проводити і реалізацію продукції, все інше. А медовий спад? Записано, будь ласка, хто ще ідеї ділиться? Микола Іванович. Кажуть, якщо йдеш, то кум на день народження, то кум до тебе. Так відбулося в Яремчі. Делегація поляків була 20 осіб, приїхала тільки тому, щоб до них їздили регулярно всі. У них загальнопольські дні пасічника 30 вересня. І ми повинні вже озвучити, то бо я був тільки що в Шеліволі, і ми вже говорили з 30 вересня. Напевно, це варто. Був там непрості відносини Україна, Польща, Сенку, то десь порядку біля 500 кілометрів від границі, то трошки далі. Але там близько буде і чехи, і словаки будуть, то близько біля ту сторону. Комітет очолює, я говорив із Судою, він казав, з Хом'яком, все ми говорили з Хом'яком, і голова комітету по підготовці. Я маю надію, що це буде висновлено. Дуже гарна ідея була Михайлівська церква. Коли ми були готовий проєкт «Поруба Києва». Я розумію, що це найбідніші хлопці зібралися в Києві. Петро, прошу. Петро, у нас питання є, я вас прошу товариш. Там є питання про хорузу спілки з регіональних організацій. Ні, я не спілкувачу. Дякую. Але я щось скажу. Ви скажете потім. Будь ласка, я вас прошу. Учіться працювати. Сідайте, будь ласка. У товарі будуть півтравні хрещатику. Сідайте, будь ласка. Буде питання про хоругви. Скажете своїми рідними хоругвами. Ви не монополіст на хоругви. Добре. Будь ласка, хто ще? Хто ще? Прошу. Прошу. Сідайте я отсюда. Мы не можем найти время, чтобы согласовать, когда будет проходить постоянная опьярмарка село Чернотовато, Семенинский район, Полтавской области. Но мы всех приглашаем. Почему? Сегодня конвейер медоносов 5050 гектар только у нас. Мы предлагаем, и мы согласуем в течение недели двух. Это будет июнь или август постоянно. В том году в августе было 11-12. Мы хотим показать не только медоносный конвейер, но показать и матковыбную пасеку, где будет 10 тысяч минимум маток выведено уже. И показать облетник, если мы с украинской бжолой поставим. Мы не можем найти время, но точно это будет постоянно, это будет точно. И я думаю, что мы с Владимиром Николаевичем договоримся,
Почему июнь? В июне будет цвести у нас, зацветает поля фацелии. 1600 гектаров. Много, 18 видов травяностых посевов. То выгодка синяк, который на Украине практически никто не сеял. Мы экспериментировали 41 вид травы. В этом году 38 экспериментов. Нас на это выделены специальные агрономы и так далее. Я думаю, это польза. Тем более, вот хорошо вместе со спилкой в этот захит привлечь ученых. Потому что, к сожалению, практика показывает, рекомендации по размещению пчел семей на отдельные поля не совпадают с тем, что пишут ученые. Мы применяем другую теорию, у нас получается другой сбор семян совершенно в другом, на 50% не дано столько. Поэтому я предлагаю, я не знал просто, за две недели мы найдем, в какое время. У нас или август только, там 11, 12, до 14, два дня. Можно провести и конференцию, и ознакомление. А на объявленку в этом году мы приглашаем поляк, болгар, финн. Она на следующий год должна быть международной. Дякую, Віктор Васильович. Хто ще бажає план роботи? Прошу, Сергій. Якщо ми маємо плани заходів, ми повинні вирішити, хто буде відповідальний за цей заход. Тому що без цього це буде тільки лобість. Дякую. В зв'язку з тим, що немає більше ініціатив, а кава вже готова, прошу, Петрович Шалієвський. Перелік і стратегічність чи актуальність нашої проблематики. Щоб ми працювали якось стратегічно по якимось напрямкам і тактично, значить, по тим текущим менш важливим питанням. Це перше. Да, з'їхатись, значить, з усієї України, обсуждати, чи три полоски повинно бути на бджолі, чи чотири, це важливо, звичайно. Можна це вирішити трошки, значить, і по-другому, я думаю. А як? Ну, можна, якщо подумати. Ну, як? Не скажіть, запропонуйте. Ну, я розкажу потім. Критикувати легше. Не збивайте з думки, я розкажу потім. Мабуть, мало людей читало, значить, бджолярський круг, значить, я свої, скажімо, певні пропозиції щодо роботи спілки в одному із останніх номерів викладав. І проблематику, на якій пропонував сконцентруватися, значить, в нашій спілці. Пропонував також поміняти трошки підходи в роботі, щоб наш темп і ритм був якийсь ощутимий. Я в минулому році позначався, що ми проводили раду до Нового року, сьогодні я вже мовчу, що вона в нас вже весною. Це дуже розкішно нам такими темпами, значить, такими промежутками замирання і активізації, люди чекають від нас трошки іншого. Темпу роботи. Я звертався там на сторінці цього поважного часопису, звернути увагу наших очільників, керівників щодо цього питання. Потрібно частіше нам збиратися і обговорювати і вирішувати. У кожної проблеми є своє ім'я і фамілія. Тому нам в нашій роботі потрібно якось сегментувати діяльність, значить, і більш її персоніфікувати, виокремлювати якісь групи по напрямках, щоб у кожного було своє домашнє завдання якесь, щоб сюди приїжджали не просто, скажімо, вольні як критики, вольні як слушателі, а кожен приїжджав і щось тут звітував, докладав до якогось свого, до цього нашого спільного котла. Тобто, хлопці, давайте встряхнемося, значить, тому що отой дзвіночок, що поза нашою спиною сьогодні поширюється інформація, і пасічники збираються до Верховної Ради, значить, іти, то нам не треба ховати голову в пісок, і наче ми цього не замічаємо і не бачимо. Тому що теж то певна група людей, які так думають, і чогось вони так думають, мабуть, ми дали їм такий повод так думати, що вони поза нашою, скажімо, організацією збираються туди, значить, іти щось вирішувати.
ми повинні відреагувати на цю, скажімо, інформацію, яка поширюється, або її очолити, або роз'яснити людям, що давайте ми з цим заходом почекаємо, зробимо оце, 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 і проведемо його організовано, як положено, щоб це не превратилося в пшик, а досягти якихось цілей. Я боюсь збитися з думки, тому що, щоб не забути від загальних, так сказати, цих фразеологій, два доповнення до плану роботи. Ми свій план від Київської обласної спілки, верніше, ту проблематику, начебто ж подали, так? Там їх сіли 9 пунктів, значить, ми з ними п'ємося і на обласному рівні. Буквально вчора там ми виставили свою ту катавасію в обласній адміністрації. А ще додатково хочемо запропонувати. Нам потрібно в кінці кінців розібратися з інститутом бджільництва. Хто нам сьогодні чи що інститут бджільництва? Це партнер, це колега, це помічник. Чи це якась така структура, де люди собі там до пенсії добувають? Ми пропонуємо включити в план роботи зустріч активу спілки із керівництвом інституту бджільництва для налагодження якоїсь співпраці або для з'ясування якихось конкретних дій. Також пропонуємо, значить, від Київської обласної спілки пасічників. Ми це обговорювали, значить, і на нашій минулій, значить, раді. Таку започаткувати традицію, як щорічне зібрання активу спілки пасічників із активом експортерів, організації експортерів. Як мінімум весною, чи коли там нам буде вдобніше, коли рішимо, зібратися, сісти, подивитися один другому в очі, щось, комусь щось сказати, тому відповісти. Тобто, щоб люди бачили, що ми щось робимо живе, потрібне, значить, розумієте? Давайте ми трошки, ми рано фестивалить починаємо, розумієте? Нам треба попахати, от, щось зробити конкретно. Тому що бачимо, в якій державі, значить, живемо. Бачимо, хто нами керує, бачимо, значить, як реагують. Потім звернення там писали ми там до пана помічника чи виконуючого обов'язки, значить, міністра. І був пан Лозовецький. Ми говорили, що в Тіяремщині немає структурного підрозділу міністерства. Немає. Да, ми сьогодні довольні, що він там, чотири міністри помінялися, що він тут є. А якщо він не здінеться, то що? Повинен бути структурний підрозділ, держава повинна, галузь таку під ногами валяється, така галузь, яка могла б стати візитівкою України, золотою карткою, валяється галузь під ногами. Хлопці ходять, як ні в чому не бувало, а ми тут чолобитними до ними звертаємося. Хто сьогодні? Влада для народу чи народ для влади? Пропозиція, що робити з ситуацією? Говори, називати речі своїми іменами. Там 9 пропозицій Київської обласної спілки пасічників, за кожною пропозицією групу людей працювати, значить, і конкретно звітуватися. Дякую. Дякую. Леонід Іванович Верин, будь ласка. І завершуємо. Ні, ми тут себе в інтерес говорили за людей, там отоморосів, там тихо приділилися, щоб люди вияснили, куди вони рухають. Чи вони з нами, чи вони не з нами. Щоб ми хоча б для себе розуміли. Але знаєте, в мене думка це по цій групі. У нас так само є громадська організація, це гільдія медалів України. Безпосередньо нам. Безпосередньо наші. Я дуже прошу, вона не в нами, вона не з нами, не голосують, не при... на раду звернуться до неї. Хай вони теж приділяться гільдія медалів. Чи вони будуть вступати на нас спілку, нас виступають, хоча там всі пасічники. І всі. Я не за того, я просто так думаю. Зараз були намагання раз, другий, третій, гільдія видоварів, воюємо за одне, справа одна, рішаємо питання одні, на державному рівні, відроджуємо, туди-сюди. Тим більше мені замість Лозовіцьким міністерство піднімає, саме сказав, питання, які медові винам і так далі. Якщо ми рухаємося разом, не дуже поруч з нами, я не обв'язую їх, щоб вони платили внески, такі, як, наприклад, там «Песка дружба», чи ще щось. Але якщо вони з нами, то і приділяються. А ні. Я просто офіційно хочу, щоб ми це проголосували і тоді зробили. Володимир Солович Дмитрович. Буквально тиждень назад в Києві пройшов конкурс питних видів, а попередньо було засідання Ради гільдії медаварів України. Я як заступник голови маю право дати вам інформацію про цьому питанні. Значить, в минулому році було поставлено питання на засіданні Ради.
ради і на конкурсі питних медів на загальні збори винесено питання про вступ гільдії медоварів у спілку пасічників України як структурний підрозділ. Було висунуто дві пропозиції. Пропозиція звучала перша. Повністю вступаємо як структурний підрозділ в спілку пасічників. І пропозиція друга. Заключаємо договір про співпрацю між двома громадськими організаціями. Спілки пасічників і гільдії медоварів. Подавляючи, так мовити, з більшістю голосів, проголосована друга пропозиція. Тобто, заключення договору. Я, наприклад, був за те, щоб вступити. Але більшістю голосів проголосовано було так, ми не можемо йти проти думки членів нашої громадської організації. Ми всі, члени гільдії медоварів, є членами спілки пасічників України. Як особистості. Я є членом спілки, віце-президентом спілки пасічників і заступником голови. Ми вирішуємо одинакове питання. Я рахую, що це питання поки що не назріло його вирішення, але воно не настільки гостро зараз виступати. Членські внески я плачу спілку пасічників, плачу в гільдію медоварів. Які питання? Ми всі разом, я не рахую, що зараз, можливо, потім ми війдемо, буде це питання вирішено. Тепер по тому прозвучало питання називати речі своїми іменами. Згадайте, будь ласка, засідання ради спілки пасічників, яке відбувалося в Інституті бджільництва рік назад. Коли Володимир Миколаївич в присутності двох представників Міністерства АТК сказав, якщо Міністерство агропромислового розвитку не повернеться обличчям до проблем бджільництва, ми будемо створювати партизанські загони. Як ще можна інакше назвати ці речі своїми іменами? По-моєму, було правильно назва. Тому що... Вже повернулося, і ми маємо конференцію в Яремчі, ми маємо представників і так далі. На жаль, українська держава, як механізм, не злагоджена. Не буває так, що одна галузь процвітає, а всі остальні знаходяться в стані стагнації. На жаль, так. Ми хочемо щось зробити, але ми є громадська організація. І ми вже в кулуарах це говорили, Іванівська, де сидить Іванівська. Так, на цю тему ми піднімали. Нам треба. Може це прозвучить заголосно, але я рахую, що це правильно. Нам треба мати своїх лобістів в Верховній Раді. Не під Верховною Радою вирішується проблема. Не з вилами стояти в Верховної Ради, не з вуликами закидувати, хоча це як один із методів боротьби, але крайні. А в Верховній Раді вирішувати питання розвитку бджільництва України і захисту цієї галузі, хоча її, повірте, її немає цієї галузі в такому розумінні, як ми розуміємо галузі. Це все наші мрії. Дай Бог не здійсняться. Тому давайте подумаємо і над цим питанням. Як вийти нам на Верховну Раду і мати там своїх представників, які є членами спілки пасічників, членами гільдії медоварів, які би там просували наші питання набагато швидше, ніж ми маємо ходити, як казали, чоловітними і когось просити. Так? Володимир Миколаївич був депутатом Верховної Ради, я думаю, він це скаже нам, як це питання можна робити. Дякую. Закруляємося, поки вас тине. Будь ласка, перед вами проєкт рішення номер 4. Будь ласка, читайте. Вчіться працювати з документами. Ми ж історію пишемо. Колись буду згадувати, що прийшли такі начумлені на початку 2000-х і почали щось робити, бо до цього ніхто не робив. План заходів, складений за пропозиції регіональних організацій, затвердити. Ви про їх чули, так? Взяти до уваги, що керівництво спілки відвідуватиме заходи згідно цього затвердженого плану. План є, працюємо по плану. Третє, важливо для тих, хто не встиг, регіональним організаціям, що не подали пропозиції до плану, надіслати наявні пропозиції до 24-го, два тижні вам, для того, щоб ви дали свої візії. Будуть вони в плані, значить, тут працюємо, включаємо. Немає в плані, ну, працюйте на локальному рівні, без включення в єдиний план. Приймається? Про контроль, Сергій Олексійович. Я там поставив своє прізвище. Особисто буду контролювати. Хай це буде 20 планів заходів, але ми їх виконаємо. Ми взяли 32 і не виконали половину. 18 виконали, 14 залишилось, і багато з них не по нашій вині, скажімо так. Тепер ми візьмемо те, що розумно, і будемо добиватися, щоб нас шанували не тільки в міністерстві, а в будь-якому відомстві, щоб ми знали. Для цього нам треба піднімати авторитет спілки, в тому числі на місцях. От ви ж відчуваєте, хто працює вже що на місцях, зовсім інше відношення до багатьох
з'являється. Дехто ще вагається, так хто вони такі, як Миколаївка, а хто така спілка пасічників, начальник департаменту продовольства? Ви ж, каже, буржуї, ви ж предпринимателі, ви ж не державні, чого я повинна з вами працювати? Ну? Ну я б оцій, там, хто там у нас, ну Таня, хто там особа, яка в Ніні, в Миколаєві, давай її озвучимо перед. Сіренький листочок є, перелік там. Да. Так я на вашому місці взяв би вулик, да, бджіл, де нема матки, горс, приніс би і випустив би її в кабінет, і все. І сказали, дякую, оце ми, і закрили двері, і медом намазали, щоб вона відчула отак, для острастки. Хуліганка, а то і то і не було. Знаєте, ну, таке виробляють, і то поліцейські випускають. Він сказав, я рознєрічився, мене тут, вибачте, оклівітали, я рознєрічився, з останній ефект випустив бджіл, щоб були вони в кишені. І наступного разу буде чути. Або в коридорі. Ну, я вам обіцяю, я чоловік радикальних поглядів. Якщо не чують нас нормально, вербально, ну тоді переходимо до методу Паламаря. Паламар хай розкаже, як фермер не хотів чути його, що, будь ласка, не кропи отам за Дністром свої поля, бо там Чернівецька область наші бджоли гинуть. Ну то вони арматури їм набили, так він бідний не радий був, що він зайшов на те поле збирати боби. Все. А другого шляху немає, якщо не чують, розумієте? Ну як воювати? Ну, партизанка, знаєте, слово таке на Заході було, партизанка, да? Партизанка ефект приносить, але ненадовго, рано чи пізно стрибки знаходяться, і які вирішують питання, що завершується дуже погано. Я не хочу радикалізувати, чесне слово. Я читаю сюди письмо, а воно починається словами. Спочатку було слово. Да? Це слово було у Бога, це слово було Бог. Так от нам даний язик для того, щоб ми домовлялися. Зараз оголошується перерва, але перед тим, рівно 20 хвилин до 17.15. Але перед тим, да, я Запорізька область, зараз вам скажу, хто там. Андрій Михайлович уже, да? А, Миколаївська, вибачте, це КЛ. Зараз, секунду, я вже завершую. Внизу. Піскун. Олена Віталівна. Ну так вітання передайте. Членські квитки, щоб ви потім часу не забирали, підходьте, я вам буду вручати цілими пачками. У нас тут цілих 150 членських квитків, ми вручимо. Другий Рязьких. Місто Миколаїв. Слухайте уважно, дуже цікаво. Попробую вам показати, як боротися з отруєнням бджіл. Здравствуйте всем присутствующим. Меня зовут Олег Рязьких. Я хочу поднять такой вопрос. Отравление пчел пестицидами и загрязнение пчелопродуктов ими же. Ну, проблема всем достаточно хорошо известна, я так думаю, все пчеловоды в большей или меньшей степени с этим сталкивались. Значит, мы провели такое небольшое исследование, ну, скажем так, взяли 50 судебных дел, решений, вот они у меня на руках, потом, кому интересно, может ознакомиться, они будут здесь лежать. Это по Украине, по разным областям, по разным районам, за разный период времени, где истцом выступал пчеловод, ответчиком выступало какое-то фермерское хозяйство, в общем, кто-то из представителей аграрного бизнеса, по факту отравления пчел, то есть узкая как бы вот специализация. Это просто выборочно, мы как бы понадергивали, скажем так, абсолютно случайным образом. И посмотрели результаты. Значит, из этих 50 судебных исков в 20 было пчеловодам отказано, потому что они не смогли довести как бы информацию, ну, факт отравления не смогли доказать. А в 30 было принято положительное решение о возмещении компенсации пчеловоду. Значит, на эти 30 дел общая сумма компенсации была 1,5 млн гривен, то есть по 50 000 гривен за каждый единичный факт отравления. Сами цифры, они тут особо много ни о чем не скажут, потому что это разный период времени, разный курс доллара, разные пчелосемьи и там, килограммы меда, но это, скажем так, это вот та вершина айсберга, которая находится ниже, которую мы не видим полностью. А сколько пчеловодов не обращалось в суд, правильно? Потому что они понимали, что это дело, ну, практически крайне сложное. В общем, дела лежат, кому интересно, можно почитать. Что предлагаем мы? Вот, значит, сейчас мы разработали такую систему, которая с помощью интернета позволяет аграриям мгновенно и бесплатно оповестить окрестных пчеловодов о том, что будет проводиться обработка. Поскольку основная проблема, большей части, именно в незнании пчеловода, что и где происходит.
как говорится, знаете, оповещен, значит вооружен. Если человек знает, что где-то в пределах, там, допустим, или это его человек будет проводиться обработка, есть возможность хоть какие-то меры принять. Там не всегда результативно, иногда сложно, там, скажем так, можно и пчел запарить и так далее. Но, тем не менее, у человека уже будет информация об этом. И дальше уже его как бы риск, его действия, там, вывести пчел, закрыть там, с помощью сетки и так далее. Сейчас лет коротенький ролик презентационный постараемся показать. Система мониторинга «Грант-эксперт» позволяет мгновенно и бесплатно оповещать пчеловодов о планируемых обработках растений химическими препаратами. Визуальный просмотр имеющейся на сайте информации доступен любому посетителю без проведения регистрации. Для того, чтобы своевременно и не заходя на сайт получать информацию о появлении новых зон планируемых обработок растений, необходимо зарегистрироваться. Тогда заинтересованным лицам оповещения будут поступать на адрес электронной почты и в виде СМС-сообщений на мобильный телефон. Процедура регистрации на сайте проводится один раз. Необходимо указать адрес электронной почты и номер мобильного телефона. Подтвердить их, перейдя по ссылке в письме и введя пароль из СМС-сообщения. После регистрации становятся доступны дополнительные функции. Так, пчеловоду для получения оповещения про планируемые химические обработки растений необходимо установить на карте место расположения пасеки. Воспользуемся для этого панелью рисования. Выберем функцию «Добавьте маркер». Установим необходимую точку на карте. Указываем название пасеки. Если пасека временная, кочевая, то можем указать дату, до которой она будет действовать. Если она стационарная, то устанавливаем флажок «Постоянный». Готово! Кроме того, для тех, кто не хочет афишировать месторасположение своей пасеки, например, при кочевке, имеется возможность перевести ее в скрытый режим. Тогда никто, кроме хозяина, не будет видеть ее на карте, но весь функционал останется доступен. Оповещения будут приходить в обычном режиме. Теперь, если кто-то запланирует проведение химической обработки растений в пределах 10 километров от пасеки, пчеловод будет своевременно оповещен об этом. Рассмотрим второй компонент работы системы мониторинга. Например, установку события фермерам, которые планируют провести химическую обработку растений. После регистрации на сайте с помощью панели рисования установим на карте место расположения участка, где будет проводиться обработка. Выбираем один из трех вариантов – нарисовать окружность, прямоугольник или произвольную фигуру. Выбираем тип события – химическая обработка. Указываем произвольное название, обрабатываемую культуру, название химического препарата, тип обработки, планируемые дату и время начала и окончания обработки. После сохранения этого события в течение нескольких минут происходит оповещение всех заинтересованных лиц, в частности пчеловодов, имеющих пасеки в радиусе 10 километров, путем отправки писем на электронную почту и отсылки СМС-оповещений на мобильные телефоны. В оповещениях, кроме прочего, указан номер телефона контактного лица, проводящего химическую обработку для уточнения деталей при необходимости. Кроме того, данная система мониторинга имеет и другие возможности. Например, оповещение пчеловодов о зацветающих массивах медоносных растений. Также она может быть полезна для грибников, людей, собирающих ягоды, лекарственные растения, выпасающих скот, просто находящихся или проживающих в зоне возможного химического загрязнения. Присутствует возможность фильтрации объектов и событий на карте. Есть большая подборка судебных решений по фактам отравления пчел пестицидами. Другая полезная и справочная информация по теме. Оказывается, юридическая поддержка. Сайт не размещает рекламных материалов и не использует ваши данные для рекламных целей. Еще раз обратим внимание, что пользование данной системой осуществляется без проведения какой-либо обязательной оплаты. Грант-эксперт. Правила хорошего тона. Ну, вот так вот вкратце. Хотел бы, конечно, продемонстрировать это все в работе, непосредственно зайдя на сайт, но, к сожалению, тут такие бетонные стены, такое здание, что не позволяет подключиться к интернету в этой конкретной точке. Ну, тут присутствует несколько человек, которые, как бы, которым я демонстрировал ранее, они подтвердят, что система работает, оповещения приходят, тоже Владимир Николаевич не даст соврать. Ему лично на телефон приходило оповещение, правильно? Правильно. Я бы тоже...
очень, тоже очень хотел. Пришло сообщение. Но, к сожалению, в этой точке не получается здесь. На... Да, конечно. Значит, еще здесь такой момент. Ну, во-первых, вскользь здесь было упомянуто про массивы медоносных растений зацветающих. То есть работает как? Каждый пчеловод может для себя определить какую-то зону, ну, с радиусом порядка 200 километров ограничение стоит. И в случае, если фермер, аграрий дает, также выставляет поле оповещения, что будет зацветать какой-то массив, то точно так же приходит смс-очка с информацией об этом. То есть она постоянно действующая, как бы такой вот зона интереса, скажем так, каждого пчеловода. Еще здесь такой есть аспект, как некоторая такая вот юридическая коллизия. Значит, в соответствии с законом Украины о пчеловодстве, 37-я статья, все лица, ну сейчас я могу зачитать, как бы даже, физические и юридические лица, применяющие средства защиты растений для обработки медоносных растений, обязаны не позднее, чем за 3 суток до начала обработки, через средства массовой информации предупредить об этом пчеловодов, пасеки которых находятся на расстоянии до 10 километров от обрабатываемых площадей. То есть здесь выполняются все условия. 10 километров за 3 суток – это как бы обязанность фермера оповестить. Но есть такой момент, как средства массовой информации. То есть они обязаны оповещать именно через СМИ. Ни один сайт на сегодняшний день такого статуса иметь не может, потому что нет закона об электронных средствах массовой информации. То есть в Украине как бы сайт не является средством массовой информации, ни один, в том числе и наш. Поэтому, чтобы как бы обойти этот момент, мы зарегистрировали печатные средства массовой информации, которые называются «Всеукраинский бюллетень планованных химичных обработок расслоек». И вся информация, которую будут давать фермеры, а мы надеемся, они будут давать, мы работу в этом направлении проводим, будет ежедневно печататься в этом бюллетене. То есть, разместив информацию о какой-то из своих обработок, фермер автоматически дает оповещение в этом печатном издании. Планируем, да, естественно, заранее. Будет ли смысл пчеловодам его выписывать, я, конечно, сомневаюсь, поскольку вся эта информация находится на сайте в открытом доступе, и будут приходить вот эти смс-очки. Но чтобы юридическую как бы подоплеку вот эту вот убрать, мы пошли таким путем, скажем так, чтобы заинтересовать фермера прийти сюда и донести до вас эту информацию. Кто еще? При нас есть юридическая фирма, которая готова поддерживать как бы, ну, какой-то элементарный в режиме вопрос-ответ по телефону, они готовы, естественно, бесплатно оказать. Если более серьезные моменты, то есть подготовка исков по фактам, какая-то законодательная база, то есть, тогда, естественно, они уже будут при этом просить какие-то финансовые. Но это отдельная как бы структура, это не относится напрямую к нашему сайту. Просто они при нас как бы вот работают, скажем так. В Киеве находятся. Ой, дякую. Є фермер, який вирощує сільськогосподарську продукцію. Є пасічник, який стаціонарно знаходиться в зоні дії цього фермера. Фермер бере на себе обов'язок оповіщати через сайт, що в нього такого-то, такого-то числа планується обробка з таких-то годин і свій телефон. Пасічник, який є, реєструється на цьому сайті, що він знаходиться в такій-то зоні по території, комп'ютер сам розставить по карті, де він знаходиться. І як тільки фермер викидає це повідомлення, то в радіусі 10 кілометрів кожен пасічник отримує повідомлення 17.06, 8.00, там, 15.00, обробка, хімікат і телефон такий. Ось є. І він у вас пік, і ви бачите попередження. Розумієте, зразу по черзі веєром, це демонстрували нам мій номер телефону на презентації, він обробив. Розумієте? Дві умови. Фермер повинен виконати місію і пасічник зареєструватися. Тоді він буде попереджений. Якщо цього не відбувається, програма не працює, тому що вони не знаходяться в режимі реєстрації. Розуміло? І потім, коли відкривається ця карта, то видно, оце каже поле, наприклад, на цьому полі наша обробка, обвели його. І потім потрібні пасіки. І коло пасіки 63 пасіки видно зразу, якщо вони зареєстровані. Розумієте? Ти стоять там по селах. Ну всі вони в радіусі 10 кілометрів. І одним кліком пішло повідомлення кожного пасічнику, будьте уважні, я починаю процедуру. Це маленька, не знаю, чи суттєва, але потім опробується. Ми щойно обговорили це на робочій групі. Зараз будемо рекомендувати всім агропромисловим департаментам, районам, щоб вони зобов'язували, треба ж другу сторону притягнути.
Наже одного бажання недостатньо нашого, перше ж другу сторону, зміг посадити. Попробуємо її експериментувати в кінці року підведемо підсумки. Дасі. Але щоб тут зробити через територіальні громади цей сайт, щоб у них у сільській раді цей сайт, тому що вони працюють непосередньо з суб'єктами. Тому що, допустим, як у нас управляють, я не працюю з рабірами, є територіальні громади. Тоді не голова буде у голови сільської ради. Що у нього фірми розробляють, і в мене не помістити. Так нельзя это дело завязать, чтобы эти сайты, хотя бы... Видите, да, юридически как бы тут громада, она, собственно, не имеет никакого отношения, если с точки зрения именно закона. Да, это его личная ответственность о том, что он якобы сделал. То есть если кто-то подаст на него в суд, он не скажет, что я территориальную громаду оповестил, а они дальше уже не отработали вопрос. Понимаете, с него будут ущерб. Сами фермеры, то есть, между прочим, будет изменено законодательство, будем подстраиваться под новые изменения. Денег стоит небольших, честно скажу. Мы общественная организация, есть группа пчеловодов, группа программистов, которые работают, скажем так, практически на общественных началах, сами программисты. Поэтому хватает на поддержание домена, на поддержание хостинга и так далее, на доставку смс-ских оповещений. Это небольшие затраты. Бюджетных денег в этом проекте не вложено и как бы не планируется. То есть это все, ну, но это и не коммерческий проект, поэтому для всех сторон это бесплатно. Затраты небольшие. Пока не склад. Слово пока не от меня звучит. Пока не склад. Бесплатно, кажется, не учел. Пока, не слово пока. Розумієте, що робити через пакети будуть їх. Зараз будуть я зробую. То супер дійснює. Понравилось, понравилось. А тепер заплатіть 7 гривень за користування. А пасічників 100 тисяч. Всім на 100 тисяч мільйон гривень. Вопроси є? Є що вопроси. Хочу те саме. Я розповідаю. В кінці березня Київська співпраця з спілкою. Новий додаток для пасічника спеціально буде викинути. Мобільний додаток. Не тільки для членів спілки пасічників. Але ми там партнери будемо. На початку це буде погода, розміщення. Ми там ще поставимо ситуацію Help Me. Кожен пасічник, який хоче, щоб йому допомагали, член спілки зареєструється на додатку. І коли в нього виникає загроза, наприклад, перевернувся при транспортуванні, він нажимає кнопку ідентифікації, і всі в кукрузі бачать, що у пасічника проблема. Він нормально, член спілки, спіши на допомогу своєму брату, бо завтра до братки прийдуть і будуть пасічку перевертати. Да? Або щось в тебе случилось. Так це робиться в інших. Відповідно, це був такий юстар нашим. Ми вкладаємо з ними договір, і перші півроку додаток буде працювати безкоштовно. Потім там з'являються консультації, актуальні бджільництві, новації, де будемо шукати фахівців з числа спілки пасічників, які в режимі онлайн будуть давати консультації. Але консультації платні. І в тієї консультації буде отримувати і Київстар, спілка пасічників і консультант. Зрозуміло, так? Це новація, електронізація наших послуг. Взяв Київстар, а там мобільний додаток буде. Буде погода в кожному регіоні, що там є, як робиться і так далі, і так далі. Ми працюємо, так, прошу. Так, да, членського квитка. Да. Будь ласка. Питання до Олега є? Почули, починаємо пробачення. Да. Последний спрос. У мене маленька просьба. Здесь сейчас представители разных областей есть. Мы выпустили вот такие вот флайерки с информацией, где есть адрес, есть телефон контактный. Если, нет, если можно, каждый, чтобы взял свою область, здесь по сотне упаковочки. Я их оставлю, чтобы сейчас не передавать, хорошо? Сейчас, потом. Они будут на столе лежать, хорошо? Если можно, каждый возьмет и до своих пасечников на места как бы донесет. А наша задача работать с фермерами, с аграриями, это как бы мы берем на себя. Спасибо. Деньку часу мало, хотілося поговорити подовше про це, але все-таки. Значить, наша громадська організація створена в 2004 році.
І буквально на другі-треті збори ми запросили представника департаменту агропромислового розвитку, який відповідає за бджільництво. Який переполох ми зробили в тому департаменті, вам не розказати. Вони півгодини бігали по кабінетах і шукали, а хто ж на Волині відповідає за бджільництво. Нарешті вибрали чоловіка, який відповідає за тваринництво, а бджоли – це тварини, ну і знаєте, як там анекдоти про гуші. От. І він прийшов до нас на збори і почав нам розповідати там, про бджолину сім'ю. Там, ну, тобто людина абсолютно була не готова до наших запитань і до відповідей. Я маю на увазі, розказую про те, що починалася співпраця з департаментом агропромислового розвитку. Пройшли роки, відповідального за бджільництво як не було, так немає, але голова департаменту агропромислового розвитку, якщо десь мене здалека в городі побачить, то вітається отако, обнімається і так далі. Тобто наладилася співпраця на такому рівні, що ми в цьому році, це ми що в минулому році, дай нам, будь ласка, Антон Максимович. Що ми зробили таку справу, напевно, вперше в Україні, підписали меморандум про співпрацю. Я зараз зачитаю, хто приймав участь в цьому меморандумі. Громадської організації «Братство бджолярів землі Волинської Ройовий стан», що є осередком громадської спілки «Всеукраїнське громадське об'єднання спілки пасічників України Волинської області». Ми це підкреслили, що ми виступаємо як члени спілки пасічників України. Громадська спілка, самоврядна перша аграрна спілка, асоціація фермерів і приватних землевласників Волині, головне управління Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Держпродспоживслужба та у Волинській області та департаментом агропромислового розвитку Волинської обласної державної адміністрації. Якщо ви зайдете на сайт, наберете департамент агропромислового розвитку Волині чи Волинської області, ви зможете там знайти гарно то все оформлено з фотографіями, на них дуже гарно працює прес-центр. Тому я на цьому зупинятися не можу, тому що немає часу. Але хочу сказати про те, що на цій конференції було присутні дуже багато людей. Були науковці, були фермери, були наші бджолярі. І ми просто поговорили і подивилися в очі один одному і вирішили, що давайте ми не в судах будемо зустрічатися, а на полях, де будуть стояти наші бджоли, де будуть запалюватися етимофільні культури і так далі. І навіть було висказано така пропозиція від голови департаменту, від директора департаменту, що навесні буде пілотний проєкт, і за запилення етимофільних культур пасічникам будуть сплачуватися кошти за запилення. Це, напевно, буде, ну, на Волині то однозначно вперше. Ми говорили про карту створення полів, де б можна було, пасічники знали, де що буде висіватися. І фермери повинні отримати, і ми це зробили і роздали, і 20-го числа цього місяця у нас буде в підтвердження роботи цього меморандуму, буде нарада з агрономами всіх фермерських господарств різного рівня, де ми, як пасічники, я буду виступати з доповіддю про підвищення врожайності етимофільних культур завдяки запиленню бджоли. Є така рекомендація з використання бджолених сімей для запилення етимофільних культур. Хто бачив таку книжечку? Є, так. Отака книжечка повинна бути в пасічника, і така книжечка повинна бути або в керівника сільськогосподарського підприємства, або в агронома. Це розробка нашого інституту бджільництва. Тут розписано не тільки, наскільки процентів збільшується врожайність якоїсь культури, якщо її запилюють бджолами. Тут навіть написано примірний договір, який складається між пасічниками і підприємством. Тобто повністю методичка готова для того, щоб можна було працювати. 15-м роком. Значить, воно в мене є в електронній формі. Оце я собі роздрукував свого комп'ютера. Будь ласка, якщо хочете, я вам можу то скинути. Микола Іванович, без питань, тобі книжечка, потім підпишу за 20 гривень. Да, передайте, будь ласка. Це я, хто хоче, на електронну пошту можу скинути і так далі. Ці книжечки продаються, вони навіть не знаю, яка там ціна, ну, вони є. Я не знаю, яка ціна на ту книжечку, чесно кажучи, бо я їх колись купляв, давно не пам'ятаю, Василя Олексійовича Соломки. На мою електронну пошту я вишлю вам, як підписано, принт, буде давати типографію, розкладати тисячі літерів.
Так, у мене теж вона є в електронному вигляді. От вона роздруковано з електронної версії. Крім того, значить, у нас були присутні Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів. І вони нам принесли кілька таких примірничок книжечки, яка розроблена у них. Регламент дій при проведенні робіт, які пов'язані із застосуванням пестицидів при вирощуванні сільськогосподарських культур та зберіганні сільськогосподарської продукції. Де написано по кроках, що повинен знати фермер при окроплені полів, і що повинен знати, які права має пасічник. Так само в цій книжці все описано. Повторюю, 20 числа у нас буде знову нарада, уже більш розширена, в підтвердження дії цього меморандуму. Ми рекомендуємо таку співпрацю налагодити в усіх областях України. Вже є прецедент, є рекомендації, є на сайті це все висить. Будь ласка, пробуйте і буде вам щастя. Рома Смолов, будь ласка, коротенько. Слухайте, Рому Смолову цікава інформація, що в нас робиться в нормативному полі. Ще раз добрий вечір. Я не буду затримувати всіх, бо бачу, вже трішки втомилися, але хочу донести всім моїм колегам таку інформацію про те, що робоча група при МінАПК запрацювала, мене включили, і я вже і вже, мабуть, більше як пасічник, чим адвокат, і адвокат-пасічник, до неї входжу. І тому вже в прямому контакті з Лозовицьким ми відпрацюємо законодавство. Законодавство на двох рівнях. Перше – це європейське законодавство, яке ми будемо стандартизувати до нашого, і зіткнулися з проблемою нашого національного законодавства. У Сунзи є таке поняття, що кращий бій той, який у нас не відбувся, а у юристів той спір, який ми не в'язалися. Тому, враховуючи, що саме основний критерій – це відшкодування збитків, а воно є проблемним, тому перше хочу, щоб знову ж таки звернулися до тих методичних рекомендацій, які ми відпрацювали з Володимиром Миколаївичем і скинемо на електронну адресу, де розписана методика і перелік документів, з якими можна пропрацювати. Це раз. А по-друге, що хочу сказати, і заручитися вашої допомоги, Володимир Миколаївич, 21 лютого у нас буде засідання. І на засіданні буде відпрацьовуватись питання потрав, реагування ефективності державних установ, громадських організацій. Тому, шановні пасічники, шановні голови громадських організацій областей, я звертаюся до вас про те, що буквально з понеділка я на електронну адресу скину вам запити. Запити якого напрямку? Це запити про інформацію щодо потрав 2017 року. Для чого це робиться? Ми хочемо провести аналіз і подивитися, скільки в 2017 році було потрав, які це були потрави, чого вони стосувалися. Інше, потім звести цю статистику із Держпродспоживслужбою і замкнути це на органах поліції, тому що в деяких випадках ми бачимо, що інформація різниться, і треба нам це звести, щоб показати роботу і в ручному режимі відпрацювати ефективні механізми. Тому ще раз звертаюся до вас, голови обласних спілок, відгукніться і дайте, будь ласка, більш правдиву інформацію на ті запити, які я направлю. Годиться? Телефончик і все ви побачите, візиточками ми зараз обміняємося. Володимир Миколаївич, і вашої підтримки хочу заручитися. Вже отримав. Наша підтримка була в тому, що ти прийшов в МінАПК. Це була наша підтримка. Бо він дніпровський пасічник, вони попросили, ми свого чоловіка делегували, щоб він подивився весь законодавчий масив. Ми зараз його прошерстимо і законодавство докорінно змінимо. Від утримання пасік, догляду, все всі норми додаємо. Тут я не маю часу. Сиділа жіночка із Міністерства економічного розвитку, коли вона буде презентувати зелену книгу пасічництва, Гровно, Градиську там і так далі, то ви почуєте про новації, які ми заплановані. Так, будь ласка, пан Балаш, хоч виступити, Сергій Ігорович? Я в кінці, зараз, останній. Петро Іванович, будь ласка, сюди, сюди. Залежимо, нас проганяється. Шановні, тут красиво показано дані, красиво швили гід. А ви знаєте, нас зібрав Прокопович. Так от на даний час ми в такому заредбані, там могила стоїть пам'ятник.
Я там статті писав. Треба якось нам подумати, що ми повинні зробити, бо кожен рік підламають, зроблять з гіпсу. І ламають люди. Так, як ви вважаєте, боляли зарплати, кидали гроші на все, все залишали якийсь знос. А як нам відновити пам'ять? Які пропозиції? Бога які? Треба зробити. Ну от зробили у Львові, підказували, скорі зробили. Треба тут зробити. Я був губернатором вже. Він мені сказав такі слова. Я знайшов, я теж виїздив. Теж свої кошти їздив везде, банок скинув, що везде. Бо без банків не приймають, бо ніже росту, чим тут. Значить, я говорю, пропозиція така. Предлагають зробити бюз сину і тому на постановку. Ясно. Щоб за руку не цеплялися з рамкою, якою він стоїть. Розумієте? Рамка впадає. Да. Ми не будемо робити бюсти. Значить, була пропозиція, ой, цей поріг мене задупав вже. Була пропозиція кілька років назад, коли був вкрадений пам'ятник, який стояв на могилі Прокоповича, який так був невдалий, він не відповідав тому рівню, який ніс Микола Іванович Прокопович, так? Петро Іванович Прокопович, так? Тому це було в Білій церкві. Був запрезентований хрест, тому що там могила, там дійсно він похований. Ставте пам'ятники хоч по всій Україні. По християнському звичаю на могилі повинен стояти хрест. І був розроблений проєкт цього хреста. Парахін, який розбирається трошки в цих питаннях, я б сказав, дуже добре розбирається, намалював цей проєкт. Я його презентував в Білій церкві на святкуванні дня народження вашої організації. Не пам'ятаю, скільки до років. 35 років було. Це вже років, певно, 5 назад. Тому наша була така пропозиція. Ми були готові на той час виготовити той хрест і навіть провести його і встановити там. Вийшло так, що місцева адміністрація, не порадившися ні з пасічниками, ні з спілкою пасічників, взяли і поставили туди гіпсову ту якусь фігуру, яка взагалі не відповідає. Це позорище повне. Ми, в принципі, можемо тут зараз рішення приймати купу, але ми не маємо права там проводити ніяких робіт. Бо це територія місцевої громади, це повинно бути дозвіл від місцевих органів самоуправління і так далі, тому подібне. Тому я вважаю, що це в першу чергу треба вияснити юридичну сторону цього питання. А потім я все-таки вношу пропозицію поставити там хрест і написати, що там похований Петро Іванович Прокопович. А пам'ятники, будь ласка, по всій Україні, нема питань. Моя пропозиція така. Ставлять хрести. Значить, слухайте, хрест стоїть, привіт. Поставили питання. Петро Іванович, ви почули нашу позицію? Почули. Адміністрація вже рішила і сказала мені, знаєш, що скажуть на с'їзді, ви будете робити. На с'їзд каже, що пам'ятники ставить, ми там не будемо в цій участі. Поставимо хрест гранітний, напишемо, що тут упокоїться прах відомого українського пасічника, винахідника Петра Прокоповича і його сина Великдана. Пам'ятника ми фінансувати не робити не будемо. Почекайте з коштами, дайте встати на ноги, беруться кошти і так далі. Прошу. Дайте запитання, оскільки по пам'ятникам і по таким заходам ми дійсно зобов'язані. Але перш за все зобов'язана та громада, на якій землі він похований. У мене є свій гіркий приклад. Ми робили пам'ятник Шевчуку, ви відкривали так само 2 роки назад. Інші активної участі не прийняли. І до відома так само доводжу, може єдине місто Івано-Франківськ, якому є дійсно пам'ять Прокоповичу. Це є пам'ятник. А на могилі, я погоджуюся, повинні поставити хрест. І перш за все, фінансові можливості і потужності і лягають на плечі тієї громади, на якій ж землі вони проживають. А ми можемо просто приїхати і вшанувати, допомогти зробити обряд. Всім дякую, ми гарно попрацювали, вибачте, що без твердобою, але ледве не дійшло. Гімн співати будемо, Володя, на фінші чи ні? На кінець не обов'язково, каже, їсти хочеться. Тому всім бажаємо щасливого дня. Да, Віталій Іванович ще крикне вдогонку. Крикнув довгонку, значить поступила зараз інформація, закінчилося засідання асоціації експортерів меду. На самому засіданні вони прийняли рішення співпрацювати і на правах угоди спілкою пасічників України, щоб ви знали. Тому я думаю, що вони скоро до нас з'являться. По-друге, з неприємних моментів
60 тисяч тонн, офіційна статистика, кашкула Аргентина. Мед в Європі впав до 1,75 євро за кілограм. Це для нас, звичайно, не ЕТСА. Тому ви теж про це довідомо довжди знати. Хлопці, дорогою станем горою, всі за добробут народу. Розсянем ранком теплим світанком, разом святою чолою. Розсянем ранком теплим світанком, разом святою пчолою. Дружно у поле бджолине море медом там повняться квіти. Бджоли то воля, то наша доля, з нею природи ми діти. Бджоли то воля, то наша доля, з нею природи ми діти. Зірка вечірня засяє, мене нехай б'ється, жай ворон в'ється, і пісня наша лунає. Мене нехай б'ється, жай ворон в'ється, і пісня наша лунає. Хліб